Для вас центровое место. Što vide da poslaniče tu da se možemo i dogovarati. Da, ja ću ga da ovdje raditi. Evo ga onda ovaj ti vraćam, drži. Čekaj, polako. Samo da se prvo... Čekaj, pa nije ovaj da ne?
speaker, Mr. Norlén. Будь ласка, займайте свої місця. І, будь ласка, просимо до залу спікера Стефанчука. Ladies and gentlemen, please rise for the anthem of Будь ласка, встаньте для гімну України. Ще не вмерла України і слава і воля, ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Du gamla, du fria, du fjällhöga nord. Du tysta, du glädjerika sköna. Jag hälsar dig, vänaste land upp på jord. Din sol, din himmel, dina ängder gröna. Du sol, din himmel, dina ängder gröna. Du tronar på minnen från fornstora dagar. Då att ditt namn flög över jorden. Jag vet att du är och förblir vad du var. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden. Ja, jag vill leva, jag vill dö i Norden.
February 2014, У лютому 2014 року Російська Федерація порушила двосторонні угоди та фундаментальні норми міжнародного права і окупувала Крим. У 2022 році Росія використала півострів як плацдарм для повномасштабного вторгнення в Україну. Ігноруючи міжнародне право, окупаційна держава намагалася нав'язати Криму нову незаконну реальність: мілітаризація півострова, знищення культурної спадщини, переслідування громадян України, тиск на корінні народи, викрадення та ідеологічна обробка українських дітей, придушення свободи слова та віросповідання. Це щоденна реальність під російською окупацією. Проте, незважаючи на репресії, кримчани продовжують твердо чинити опір, демонструючи одне послання – Крим – це Україна. Для посилення міжнародної відповіді на окупацію, припинення репресій, захисту жертв та досягнення кінцевої мети деокупації Криму Україна запустила міжнародну Кримську платформу. Це інструмент зовнішньої політики, призначений для консолідації глобальних зусиль щодо деокупації, відновлення справжньої цілісності України та подолання наслідків, спричинених незаконними діями Росії. У цих рамках було проведено 5 самітів на рівні національних лідерів, 3 парламентські саміти у Хорватії, Чехії та Латвії, а також численні експертні форуми, що об'єднали світ на підтримку повернення Криму. Сьогодні Україна та її міжнародні партнери працюють над звільненням усіх утримуваних та незаконно полонених українців. Ці зусилля також включають захист прав корінних народів, зокрема шляхом міжнародного визнання депортації кримсько-татарського народу у 1944 році актом геноциду. Цього року парламентарі з усього світу зібралися в Стокгольмі, щоб підтвердити свою непохитну підтримку України. З 2014 року Швеція послідовно та принципово підтримує Україну. Підтримка України та притягнення Росії до відповідальності за серйозні порушення міжнародного права залишається одним із головних пріоритетів Швеції. Сьогодні вкрай важливо, щоб ми продовжували твердо та єдино стояти разом проти агресії та спроб силою змінити кордони. Мета полягає в тому, щоб висвітлити наслідки незаконної анексії Криму Росією, підкреслити політику невизнання та посилити тиск на Росію, щоб вона припинила свою агресію. Ми повинні пам'ятати, що таке Крим. Ми повинні діяти так, щоб Росія знала, що ми пам'ятаємо це, і ми не пробачимо, і ми боремося за міжнародне право та елементарну людську справедливість, і ми переможемо. Європа працює сьогодні, тому що 11 років тому світ відвернувся від Криму, звідки все почалося і звідси все має закінчитися. Повернення Криму відновить справедливість і авторитет міжнародного права. Цьогорічний саміт у Стокгольмі одностайно говорить: ми відкидаємо світ, який Росія намагається нам нав'язати силою. Ми прагнемо справедливого миру, і шлях до цього миру пролягає через Крим. Шановні колеги, ваші високоповажності, шановні гості, пані та панове, щиро вітаю вас у Рейхстазі, у колишній Другій палаті, місце проведення 4-го парламентського саміту Міжнародної Кримської платформи.
Я хотів спочатку подякувати виконавцям національних гімнів Тимурові Василишину та Франкеншу. Тимур народився в Україні, зараз живе у Швеції. Зараз він став потужним голосом на підтримку своєї батьківщини та щотижня виступає на понеділкових мітингах на площі Нормальсторг, недалеко звідси. Мітинги в понеділок організовуються на підтримку України щотижня з початку повномасштабного вторгнення. Яскравий приклад солідарності народу Стокгольму та Швеції з народом України. У цій залі нас оточують фрески, що зображують сцени зі шведської історії. Саме тут вшановують героїв, які відіграли важливу роль у захисті незалежності та свободи нашої нації. І той факт, що ми тут маємо цих героїв, це, власне, вираження цінностей, які є важливі для нас. І також, щоб вшанувати тих людей, які відіграли роль у тому, щоб ми були вільною нацією, і також, які відігравали роль у становленні нашої історії. Вони захищали свою націю, свою демократію, так як зараз українці захищаються від російської навали. І Україна, власне, бореться проти це, захищає свою націю для того, щоб вона, Україна, могла вибирати свою власну долю. Мій дорогий друже Руслане, я пам'ятаю вашу промову в цій залі навесні 23-го року. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну тривало більше року. Зараз воно триває вже 4-й рік. У своїй промові ви наголосили на ролі, яку Швеція відіграла понад 3 століття тому в боротьбі запорізьких козаків за незалежну Україну. Коли ми збираємося тут сьогодні, щоб ще раз висловити свою підтримку боротьбі України за незалежність та територіальну цілісність, ми також спираємося на історичний досвід. Союз у той час ґрунтувався на тому факті, що наші країни мали спільні інтереси, тоді, як і зараз, існували великі держави, які хотіли захопити нові території, тоді, як і зараз, лідери наших країн усвідомлюють, що єдиний вихід для країн, які хочуть вижити як незалежні держави, це спробувати разом стримати імперські амбіції великих держав разом. Руслане, я радий знову бачити вас сьогодні тут, у Рейхстазі, і пишаюся тим, що разом з вами проводжу цю важливу зустріч. Я також радий, що сьогодні до нас приєдналися представники стількох парламентів, і включно з тими, хто не зміг бути присутнім і будуть онлайн. Ця широка підтримка показує, що багато хто з нас підтримує боротьбу України за її свободу, територіальну цілісність і за тривалий і справедливий мир. Дуже важливо показати важливість захисту світового порядку, заснованого на правилах та принципу, що не можна нападати на інші країни з метою завоювання території. Ще один з наших сьогоднішніх виступаючих – це президент України Володимир Зеленський, який буде з нами онлайн. Я хочу, щоб ми всі подякували йому за те, що він є таким лідером у надзвичайно важливий час. Він увійде в історію як один з найвидатніших політичних лідерів 21-го століття. Раніше я говорив про нашу шведську історію. Іноді кажуть, що час героїв минув. Але люди зазвичай впізнають героя, коли вони бачать такого. І вони бачать Володимира Зеленського таким, яким він є. Справжнім героєм. Так, ми живемо у складні та визначені часи, але ми не повинні відчувати безнадії. Історія вчила нас, що демократія та свобода зрештою сильніші за своїх ворогів, сильніші завдяки моральній перевазі, але сьогодні також явно сильніші в матеріальному плані. Раніше це виявилося вирішальним у затяжних військових розборках. Ось чому ми зібралися сьогодні тут, щоб ще раз підтвердити солідарність між вільними та незалежними народами. Ми робимо це, усвідомлюючи, що загроза свободі України є також загрозою для наших народів. Бо ми знову живемо в час, коли нам потрібно бути постійно готовими запалити маяк свободи. Ми не лише повинні бути готовими підтримувати боротьбу України за свободу, ми також повинні бути готовими захищатися від великих держав. Ціла Європа повинна захищатися
від тих держав, які загрожують територіальній цілісності наших країн. Разом ми сильніші за ворогів демократії та свободи. Ще раз, пані і панове, ласкаво запрошую вас на 4-й парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи. Дякую. Шановні гості, для мене велика честь зараз вітати президента України пана Володимира Зеленського, який приєднався до нас дистанційно з України. Пане президенте, вам надається слово. Дуже дякую. Пані і панове, шановні представники Швеції, пане спікер, гості, Руслане. Я розумію, що Кримська платформа – це є надзвичайно важливий захід для того, щоб ми далі продовжували боротися за нашу незалежність. Все, що ми робимо, кожний етап нашої роботи є важливим для того, щоб ми мали Європі мир і свободу. Все повинно захищатися. Ми повинні шанувати людське життя. Ми не повинні дозволити, щоб змінювали кордони країн і щоб хтось вирішив домінувати інші країни і вести агресивні війни. Це є, власне, те, що захищає Кримська платформа. Ми відмовляємося приймати ось цю силу, не визнаючи ось цей жах, який стараються робити певні країни проти інших країн. Хочу подякувати вам за те, що ви займаєте таку принципову позицію і за те, що ви чітко говорите, що анексування Криму в 2014 році було нелегальним актом. Ми всі розуміємо, що є тисячі якихось потенційних війн зараз у світі. Звичайно, дещо є замороженим. Є деякі війни продовжуються довшим часом, але необхідно, щоб мир базувався на міжнародному праві, на домовленостях і на хартії ООН. Якщо ці принципи не спрацьовують тут у Європі, тоді ми, де вони будуть працювати? Це є риторичне питання, і за ним стоїть боязнь, що війна, а не мир, стане щоденністю людства, як і це було у темні часи. Ми не можемо на це дозволити. Зараз ми знаходимося у критичному моменті, і ми працюємо дуже тісно з США, європейськими партнерами, з багатьма іншими, визначаючи ті кроки, які можуть дозволити нам завершити війну Росії проти нас, проти України і дійсно принести безпеку всім. Є багато шуму у ЗМІ, багато політичного тиску і навіть більших відповідальностей за те, які рішення хоче прийняти Путін. Правове визначення того, що він хоче, щоб ось цей принцип територіальної цілісності і суверенності не був виконаний. І це є основною проблемою. Ви всі розумієте, що це означає. Він хоче не лише це від України, він хоче цього від усього світу. І це надзвичайно небезпечно. І я хочу наголосити ще одну річ. У тих кроках, які ми координуємо разом з США, ми стараємося, щоб були надзвичайно чутливі пункти у цих документах, включно з визволення всіх українських полонених з Росії в формулі «всі на всіх». І повністю повернути всіх українських дітей, викрадених Росією. Це є важливі кроки, але для того, щоб досягти в дійсності миру, необхідно більше. Звичайно, ми й далі продовжуємо працювати з нашими партнерами, особливо з США, шукаючи компромісу, який посилить, а не послабить нас. І ми будемо продовжувати пояснювати, наскільки це є небезпечно. Просто казати, що агресія – це є те, що можна не звертати увагу на це, і нібито все виграли. І я питаюся у вас, не
будьте мовчазливими, не будьте пасивними спостерігачами історії, будьте її учасниками. Надзвичайно важливо підтримувати Україну, і я хочу подякувати вам за цю підтримку. Надзвичайно важливо підтримувати її у процесі переговорів, і я дякую за кожну пораду, за все, що ми отримуємо від європейських лідерів. І надзвичайно є важливим підтримувати європейські принципи, яких дотримується Європа. Кордонів не можна силою змінити. Злочинці не повинні залишитися безвідповідальними. Вони повинні відповідати за цю війну, яку вони розпочали. Через це рішення щодо замороження російських активів є важливим. Будь ласка, підтримайте це рішення і далі підтримуйте тиск на Росію, тому що Росія і далі продовжує вбивати людей кожного дня. Окуповані території залишаються окупованими. І це означає, що Росія й далі залишається країною-агресором. Тут присутні 70 представників з різних делегацій парламентів. І це означає, що якщо парламенти світу не закривають очі на це, ніхто не буде закривати очі. Дякую за вашу підтримку. Дуже дякую. Дорогі друзі, будь ласка, використовуйте навушники, я говоритиму українською мовою. І скористуйтесь послугами синхронного перекладу. Пане президенте Зеленський, дорогий Андреас, шановні панове спікери, шановні колеги, голови делегацій, шановна пані міністр, дорогі друзі. Насамперед дозвольте мені подякувати нашим шведським партнерам і друзям за тепло і гостинність у цю холодну пору року, а також за надзвичайно високий рівень організації цього форуму. Я особливо вдячність хочу висловити моєму великому другові, спікеру Норлену, за рішення стати господарем 4-го парламентського саміту Кримської платформи. Мені водночас приємно бачити серед присутніх тут і керівників парламентів Хорватії, Чехії, Латвії, які були організаторами 3 попередніх самітів. І я вдячний кожному з присутніх у цьому залі не лише за приїзд до Стокгольма. Я щиро вдячний за ту величезну допомогу, яку ваші країни послідовно надають Україні, ось уже майже впродовж 4 років з моменту початку повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. І я хочу подякувати вам від імені українців, від імені Верховної Ради України, від імені присутньої сьогодні у залі представницької української делегації, яка представляє всі без виключення фракції українського парламенту. І, друзі, ми сьогодні зібралися говорити про Крим. І говоритимо про те, як Росія перетворює Кримський півострів на військову базу, що використовується в агресії проти України. Як в анексованому Росії Криму закривають українські школи, як з кримських портів російський тіньовий флот вивозить викрадене в Україні зерно, як переслідують незгідних з діями режиму громадян, і як ми пишаємося тими, хто
представляючи різні народи, не припиняють боротьби і чинять спротив діям російської окупаційної адміністрації. Але це не все, про що ми будемо говорити. Ми будемо сьогодні з вами говорити про те, як спільно зупинити російську агресію, як припинити наругу над міжнародним правом, а також про те, яким все ж таки має бути мирний план для України. Дорогі друзі, ви знаєте, що в минулий четвер у Києві ми офіційно отримали від американської делегації проект плану щодо завершення війни. І ми домовилися, що наші команди будуть працювати над цими пропозиціями. І вже вчора наша делегація провела перший раунд перемовин з американськими партнерами. І як сказав вчора увечері президент України Володимир Зеленський, є сигнали, що команда президента Трампа нас почула. І ми готові рухатися до справжнього миру, ми завжди про це заявляли. Але дозвольте окреслити наші ключові принципи і пріоритети. Ви знаєте, що від першого дня війни Україна прагне миру, який поважає нашу незалежність, наш суверенітет і нашу гідність. Україна готова до змістовних перемовин щодо завершення війни, включаючи на рівні лідерів. Водночас ми маємо чітко позначити українські червоні лінії, за які ніхто не має права зайти. Ані фізично, ані юридично, ані морально. Жодного правового визнання російської окупації українських територій. Жодних обмежень щодо Сил оборони України. Жодного вето на право України обирати майбутні альянси. Будь-який справжній мирний процес має ґрунтуватися на дуже зрозумілому принципі. Нічого про Україну без України, нічого про Європу без Європи. Так, і ніколи не відмовлялись ми від власної мови, від своєї віри, від національної ідентичності. Вчора під час огляду Рейхстагу спікер Норлан підвів мене до першої в Європі, а відтак у світі, Конституції Пилипа Орлика, яка датована, ви тільки вдумайтеся, 1710 роком. Шановні друзі, присутність у стінах шведського Рейхстагу цього унікального українського документа має для мене, як для правника і як для громадянина України, глибокий символізм і великий знак. Бо Конституція і воля власного народу є ще одною червоною лінією, яку ніхто і ніколи не має права порушувати. Я переконаний, що важливою складовою реального мирного плану, який неминуче призведе до припинення російської агресії, є нарощення оборонних спроможностей України і Європи, надійний захист нашого неба і обезпечення критичної інфраструктури. І тому ваша консолідована і безумовна підтримка України як жертви агресії, дорогі друзі, є важливим, якщо не ключовим питанням мирного плану. Нам потрібно рухатися вперед у процесі фіналізації надання Україні надійних гарантій безпеки з боку визнаних світових демократій – Об'єднаної Європи та Сполучених Штатів Америки. З іншого боку, ми повинні максимально посилити санкційний тиск на Росію, доки Путін не буде готовий укласти мир. І справедливим буде використання російських заморожених активів, тому що це ціна за агресію, і ціна за забрані життя, і ціна за завдані руйнування. Ми щиро віримо, що 18-19 грудня Рада Європейського Союзу прийме з цього приводу справедливе рішення. Крім цього, членство України в Європейському Союзі і НАТО теж мають бути елементами як гарантій безпеки України, так і мирного плану. Лише за цих умов Росія відступить. Бо нарешті зрозуміє, що здолати і загарбати Україну як інтегровану частину демократичного світу буде неможливо. Що Україна раз і назавжди стала частиною того світу, де немає місця тиранії, де панує демократія. І ми щиро віримо, що консолідована сила наших партнерів може насправді наблизити такий потрібний нам усім мир.
І, шановні друзі, ми не маємо права змарнувати цей шанс. Тому я прошу кожного з вас використовувати власні можливості, працюючи з нашими партнерами, адміністрацією, парламентом Сполучених Штатів, парламентами Європи, парламентами інших країн світу для цього результату. Дорогі друзі, настає вирішальний момент нашої боротьби. Боротьби за Україну, боротьби за Європу, боротьби за тривалий і справедливий мир. Ми знаходимося під шаленим тиском ворога і його брехливої пропаганди, шаленим тиском втоми і втрат. Але, друзі, давайте будемо щирими, що у нас є ще один тиск, який не дає права нам здатися на милість ворога і припинити боротьбу. І цей тиск значно більший, тому що це тиск нашого власного сумління, це тиск пам'яті про всі наші жертви і страждання, це тиск відповідальності, спільної відповідальності за майбутнє. І це тиск нашої гідності. І цей тиск не дасть нам відступити. Тому дякую вам за увагу і слава Україні! Шановні гості, дорогі друзі, дозвольте мені запросити наступного виступаючого, міністра закордонних справ Швеції, пані Марія Малмер Стенергард. Шановна пані міністерко, вам слово. Мікрофон ваш. Шановні спікери, високоповажності, шановні гості, велика честь для мене привітати вас сьогодні. Давайте спочатку скажу кілька слів про ту дипломатію, яка стала дуже інтенсивною останніх кілька днів. Україна завжди давала знати, що вона серйозно відноситься до встановлення довготривалого миру і справедливого миру в Європі. На жаль, Росія не погодилася до встановлення, до припинення вогню без всяких умов, а Україна це зробила. І тому, що Росія не зробила свого висновку, так само не погодилася з такими пропозиціями і Швеція, і інші країни. Ми розуміємо, що кордони не можна міняти силою, і ми, якщо змінимо кількість військ України, ми знову будемо запрошувати російські війська на вторгнення до України. Тому Україна повинна вирішувати власними бажаннями, що вони хочуть, яке майбутнє вони бажають, членом якої організації вони хочуть бути. І ми розуміємо, що є певні елементи, які будуть визначати суверенітет України, їхнє майбутнє, і ми підтримуємо їх. Коли буде продовжуватися російська навала, російське вторгнення, ми будемо постійно продовжувати допомагати Україні, щоб зменшити силу Росії, щоб підтримати Україну. Ви можете на це надіятися. І хочу сказати, як минулого тижня був день, Світовий день дітей, ми думали про тисячі тих українських дітей, яких Росія силою перевезла з України на свою територію. Це заставило мене подумати про Сашка з Маріуполя, якого відокремили від його мами, і він більше ніколи її не побачив. Я думаю про те, що відбулося, про батька, якого забрали від його дітей, яких перевезли в Москву, яких утримують в якихось інтернатах в Москві. Як мати, я собі не можу уявити те нещастя, коли дітей забирають від неї, від сім'ї, і коли вони там їх навчають і ідеологічно опрацьовують. Ми не можемо дозволити цього зробити, і ми не можемо погодитися з тим, що діти втрачають навіть своє життя під час війни. Ми повинні зробити все для того, щоб депортованих українських дітей, всіх їх привезти назад додому, до України.
Цей саміт також дозволяє нам ще раз встановити такі основні факти. Україна, Крим – це Україна, Донецьк – це Україна, Луганськ – це Україна, Херсон – також Україна, і Запоріжжя – також Україна. І давайте скажу чітко, Швеція ніколи не визнає нелегальну анексацію Криму Росією, ні будь-які інші території України. Ми ніколи не будемо заохочувати агресію. Ми винні українським людям, особливо тим, які зараз знаходяться на окупованих тимчасово територіях, дітям і чоловікам, які на війні, які борються за свободу свою і нашу. Ми боремося за кожну людину в Україні і за межами України, які вірять в те, що все повинно управлятися по законах, а не силою. Ми бачимо також, що російське вторгнення показує нам чітко, демонструє, що українська незалежність повинна продовжувати, Україна повинна існувати. Ми бачимо, що в результаті вторгнення сім'ї розриваються, постійна пропаганда передається на Україну, кримські татари, вивезені з України, сидять в полоні, в різних під стражею. І Росія надзвичайно великі страждання наносить на Україну. Ми повинні допомогти Україні для того, щоб забезпечити справедливі визволення всіх жертв і не дозволити цього, щоб воно постійно відбувалося надалі на майбутнє. Ми записуємо в Швеції всі ті злочини, задокументовуємо все, що відбувалося в Україні, для того, щоб можна було зробити міжнародний механізм, запустити міжнародний механізм по покаранню за ці злочини. І це надзвичайно важливо. Ми не можемо дозволяти безкарності продовжуватися. Ми бачимо, що в листопаді в суді в Україні суд засудив до смертної кари російського військового, який вбивав українських людей. Це тільки було першим рішенням в цілій низці таких справ, які будуть продовжуватися. Це процес, який тільки починається. Якийсь створив спеціальний трибунал для покарання російських злочинів і для того, щоб заставити платити репарації Росією. Так як жорстока війна проти України продовжується вже 4-й рік, 4-та зима наступає, ми будемо робити все для того, щоб допомогти Україні надати важливу підтримку як військову, так і цивільному населенню. І ми тут разом з колегами в Брюсселі показуємо про те, що Європейський Союз підтримує Україну, хоч наша підтримка все одно ще замала, ніж те, що союзники Росії по закупівлі нафти показують. Це дуже негарно з їхньої сторони, це ганьба, і це повинно бути припинено. Ми повинні продовжувати працювати над тим, щоб заставити Росію платити за збитки Україні. І раніше про це вже говорилося на засіданні нашої спілки тут, і Росія повинна заплатити за це. Це цитата із промови. І хочу вам сказати ще одне. Швеція буде продовжувати стояти з Україною, з тими, хто підтримує міжнародне право, і будемо шукати справедливого і тривалого миру. І дякую всім. Слава Україні! Дуже дякую, пані міністерко, за ваш вклад, за те, що ви встановили такий конструктивний тон на сьогоднішньому засіданні. Шановні делегати, зараз для мене велика честь відкрити пленарне засідання 4-ї міжнародної кримської платформи. Перед тим, як оголошу наступного спікера, наступного виступаючого, хочу кілька організаційних питань вам розказати на сьогодні. Ми будемо займатися
триматися до 11-ї години. Після того в нас буде на 30 хвилин перерва на каву. Знову зберемося об 11:30 до 14:15, де ми будемо в цей час ми завершимо наше засідання оголошенням спільної заяви. У нас надзвичайно великий список виступаючих на сьогодні. Я прошу нагадати всім, що ви обмежені часом у 3 хвилини. Всього 3 хвилини. Це значить 180 секунд. Я знаю, що в інших країнах 3 хвилини може бути більше часу, ніж 180 секунд, але в Швеції це саме так. Ви маєте список, хто за ким буде виступати, порядок виступаючих. Деякі з виступаючих попросили, щоб ми їм дозволили виступити раніше через те, що вони повинні раніше поїхати. Ми на це погодилися, а решта приблизно йде в алфавітному порядку. Всі будуть виступати з трибуни, мікрофон автоматично включається, коли людина починає говорити на трибуні. Тут є одне місце спереду, яке спеціально визначено для наступного виступаючого. І оце ось тут ви бачите, там вам будуть показувати, де воно знаходиться. Нашим першим доповідачем буде пан Джордан Яндрокович, спікер Хорватського собору. Яндрокович, вам слово, прошу. Шановний Андреас, шановний Руслан, пані міністр, шановні колеги, 3 роки тому в Загребі, коли була перша українська міжнародна кримська платформа, ми разом стояли з вами і для того, щоб підтримати повернення суверенітету. І ми зробили то саме в Празі, потім в Ризі. І сьогодні я дякую Шведському Рейхстагу, Верховній Раді України за те, що зібрали нас тут, для того, щоб ми знову підтвердили про ті самі принципи. Ми стоїмо на підтримку міжнародного права, який так жорстоко був порушений Росією, що привело до розрушення в Україні. І ідея в тому, що вони пропонують, що що кордони можуть бути змінені шляхом сили, дуже небезпечне. Ми не повинні цього допустити. Ми знаємо, що ми повинні захищати принципи суверенності, і це становиться не тільки нашим обов'язком, це те, що ми повинні зробити для того, щоб зберегти глобальну безпеку. Ми всі повинні звернути на це величезну увагу. Ми повинні звернути на те, що США пропонує для закінчення війни. Створюється тиск на Росію для того, щоб вони припинили війну. Ті коментарі, які тільки що голова Верховної Ради Стефанчук зробив, дуже важливі і необхідно їх підтримати як ніколи. Ми бачимо, що Росія також напала на не тільки суверенні права однієї держави, а на нас всіх, і ми повинні зробити все для того, щоб допомогти Україні в цьому. Ми повинні це зробити будь-якими засобами, які ми тільки можемо надати, політичними, фінансовими, гуманітарними чи військовими. І крім того, ми також поділилися своєю експертизою, своїми фаховими знаннями по питаннях переслідувань в судах і так далі. Інша допомога для України. І я вірю в те, що ми допоможемо захисникам України для того, щоб захистити свою землю. І ми будемо інвестувати у майбутнє, яке буде більш передбачуваним для нас всіх. Це ми повинні залишатися непорушними в тому, щоб підтримувати Україну і робити все, що на нашому порядку дня, діяти в найкращих інтересах наших держав, наших сердець. І дякую за все. Хай Бог береже мужній український народ. Дякую і слава Україні.
Дякую, пане Яндрокович. І зараз запрошую Єржі Драгоша. І це є перший віце-президент Сенату парламенту Чеської Республіки, який також організовував другий парламентарський саміт. Дякую. Окей. Шановні пане голово, шановний Андреа, шановний голова Верховної Ради, шановний Руслане, шановні президенти та віце-президенти і представники національних парламентів, парламентської асамблеї, пані і панове. Для мене велика честь бути частиною 4-ї парламентської сесії Кримської платформи, саміту та представляти Сенат парламенту Чеської Республіки. Тут минуло понад 3,5 роки з того часу, як Крим був, як почалася повномасштабна війна. І ми знаємо, як європейський політик і європейські політики ми наводимо аргументи того, що мир повинен бути досягненим будь-якими мірами, будь-якими заходами. Ми знаємо, що деякі диктатори, як, наприклад, Чемберлен, коли в 1938 році повернувся із конвенції, він сказав, що наразі мир забезпечено. Але ми знаємо, що після того, коли провінція була захоплена була і вся Чеська Республіка, і тоді почалася найбільший контакт, найбільша війна у Європі. Ми не повинні вести переговори з такими диктаторами. Ми повинні підтримувати цю героїчну націю, яка захищає і себе, і Європейський Союз в цілому. Ми повинні їм надавати гуманітарну допомогу в тому, щоб захистити інфраструктуру України, допомогти в забезпеченні військовим обладнанням України. І ми робимо все, особливо у формі чеської ініціативи, яка надає військову зброю для України. Ми робимо все для того, щоб Україна пройшла оце випробування історією. Якщо ми знаємо, що в подібній ситуації, коли відбувалося випробування Гітлером, багато країн втратили все, що могли. Вони мали вибір між гідністю і війною, мали вибір між соромом та війною, вибрали сором, а отримали війну. І ми бачимо, що ми практично тепер відповідаємо за те, що відбувається в Україні, і за те, що відбувається в світі. Дякую всім і слава Україні. Дякую, пане Драгош. Наш наступний виступаючий – це є представник із Латвії, і це буде по відеозвернення. Cienījamie kolēģi, jau Немає англійського перекладу. Brukumam Ukrainā. Katra Eiropas politiķa pienākums šodien ir nerimstoši turpināt atgādināt par
Окей, вони не дозволяли нам використовувати нашу ідентичність, нашу мову. Ми до сих пір навіть сьогодні маємо роботу з цими наслідками того, що відбулося. І зараз у нас відбувається гібридна війна, і Балтійські республіки продовжують з цим мати справу. Ми бачимо, наскільки небезпечно ця робота, те, що вони з нами роблять, ця гібридна війна. І ми практично нагадуємо ворогу Європі про те, що Росія продовжує нам загрожувати, що ще необхідно бути зроблено для того, щоб Європа зрозуміла, що відбувається з нами. Час прийшов для Європейського парламенту більше зробити, ніж вони роблять. Ми повинні признати, що європейські парламенти повинні підтримувати Україну більше і neesam izdarījuši arī savu mājas darbu. Krievijas iesaldē vienlaikus turpinās tirdzniecība. Aizvien ir nozares un jomas, kurās iespējams pastiprināt sankcijas. Cienījamie kolēģi, jāizmanto visi starptautiskie un tiesiskie mehānismi, lai Krievija un tās amatpersonas повинні використовувати будь-які інструменти для того, щоб Росію притягнути до відповідальності за ті всі злочини, що вони скоїли проти України, проти дітей України. І слава Україні! Thank you, Miss. Дякую вам, пані Мієріна. А зараз ми прослухаємо послання від пана Майка Джонсона, спікера Палати представників Сполучених Штатів Америки. Доброго дня. Я спікер з Вашингтону, Майк Джонсон. Мені дуже приємно виступати перед вами у Стокгольмі. Я хочу подякувати спікерові Норланду, спікерові Степанчуку за запрошення. Я недавно відвідував пана Стефанчука, і ми бачилися на зустрічі Великої Сімки в Отаві. І запрошую вас у Вашингтон. Вибачте, вигляд з мого балкона в парламенті найкращий у місті. Я хочу привітати усі парламентські делегації, які приїхали сюди обговорити дуже важливу тему. Оця зухвала атака Росії на народ України є непрецедентна. Вона порушує територіальну цілісність та суверенність, а це не обговорюється. Я хочу подякувати колегам з Європи та усього світу за всі дії, які вони зробили. Санкції проти Росії, підсилення захисту, для того, щоб протистояти російським діям. Незважаючи на все, що відбувається, український народ бореться за своє виживання і надихає нас усіх. Ми, як представники Сполучених Штатів, будемо працювати разом. Президент Трамп, республіканці, демократи у Конгресі і Сенаті. Будемо робити все від нас залежне для українського народу. Усі держави, від Близького Сходу до Індо-Тихоокеанського регіону, до Африки. Президент Трамп намагається зупинити у всіх цих частинах світу кровопролиття, адже мир забезпечується силою. І тільки на основі цього принципу побудована закордонна політика Сполучених Штатів. Ми переконані, міжнародні зусилля принесуть справедливий і тривалий мир нашим друзям в Україні. Вибачте, що не зміг особисто приїхати до Стокгольма, але бажаю вам плідних обговорень. Нехай вас Бог благословить. Дякую, пане спікере. А тепер продовжимо. Відповідно до переліку запрошую пана Вінсена Блонделя, президента Бельгійського Сенату, а після нього готується пані Рая Назарян. Шановний спікер Рікстагу, пане голово Верховної Ради, високоповажні гості.
6 місяців тому я їздив до Києва, і кілька з вас до мене приєдналися, зокрема Андреас Норлен і Руслан Стефанчук. Ми вшановували жертв, які загинули у Бучі. Те, що ми там побачили, залишилося у наших душах. Я поїхав з Києва ще більш переконаний, такі злочини не можуть залишатися непокараними. Буквально кілька днів тому сталася страшна атака на місто Тернопіль. Ми хочемо вшанувати пам'ять усіх жертв і ще раз висловити нашу солідарність з українським народом, які гинуть у захисті своєї держави, тих громадян, які все втратили чи були переміщені. Російська агресія проти України – це не просто геополітичний виклик, це є доволі таки глибокий виклик європейській безпеці, усім нашим цінностям та нашим державам. Крим – це є частина України, а спроба Росії незаконно анексувати територію України порушує Хартію ООН. Ми засуджуємо катування, негуманне ставлення, яке там відбувається. Притягнення до відповідальності дуже важливо. Ми продовжуємо підтримувати міжнародне розслідування воєнних злочинів. Росія повинна бути притягнена до відповідальності і повинна заплатити за все руйнування, яке вона спричинила. Чітко заявляю, Україна повинна стояти у центрі усіх мирних зусиль. Будь-яке обговорення її майбутнього повинно відбуватися спільно з українським народом, щоб це стало в основі тривалого і справедливого миру. Шановні колеги, я хочу особистим зауваженням завершити. 30 років тому я тут, у Стокгольмі, заручився із жінкою, яка стала моєю дружиною і досі нею є. Це сталося на Ріксмості. Це якраз на виході з будівлі Рікстагу. Для мене це дуже такий дорогий спогад. Я сподіваюся повернутися скоро знову на той міст, як тільки Україна відновить свою суверенність у світі, який поважає міжнародне право. Сьогодні ми підкреслюємо наше бажання працювати разом, щоб повернути цей правовий порядок. Давайте працювати в єдності для того, щоб забезпечити повноцінний і тривалий і справедливий мир в Україні. Слава Україні! Thank you very much. Дякую, пане спікеру. Зараз буде пані Рая Назарян, спікерка Національної асамблеї Болгарії, а після неї буде Лаурі Хусар з Естонії. Пані Назаря, будь ласка, маєте 3 хвилини. Пані, панове, уже іде 4-й рік незаконної, несправедливої і неспровокованої агресії Росії проти України. Ми не забудемо і не втомимося повторювати. Війна не почалася 24 лютого 22 року, а була розпочата з незаконної анексії Криму у 2014 році. Незаконна анексація та завоювання суверенних земель України є порушенням міжнародного права. Це українські території. Повинні бути повернені відповідно до права, до міжнародних принципів. Болгарія стояла і залишатиметься надійним партнером Кримської платформи ще від її заснування у 2021 році. Ми беремо участь в парламентських сесіях, робимо внесок в конференції з питань безпеки на Чорному морі, в тому числі під час форуму в Софії минулого року. В цьому форумі взяли участь 42 країни і 8 міжнародних організацій. Ми розуміємо,
що з огляду на новини минулих днів, мушу сказати, що наші партнери США, президент Трамп намагаються знайти спосіб припинити військові дії в Україні. Цей план з 28 пунктів є основою для тривалого і справедливого миру. Але ця пропозиція повинна обговорюватися в координації між усіма європейськими партнерами, адже наслідки цього мають вплив не тільки на безпеку України, але і Болгарії, Європейського Союзу і цілої Європи. Республіка Болгарія підтверджує своє прагнення підтримати Україну і всі зусилля НАТО і Сполучених Штатів для того, щоб забезпечити, що будь-яка угода, яка буде укладена, забезпечить безпеку України і надасть гарантії безпеки. Народ України має право вирішувати власне майбутнє і має голос щодо будь-якої мирної угоди. Друзі, наша ціль – мирний і сталий розвиток регіону. Ми не повинні керуватися амбіціями, а потребами. Зараз перед нами стоїть вибір, який повинен відповідати інтересам як українського народу, так і Євросоюзу. Стабільна, незалежна, демократична Україна – це важливий фактор для безпеки і розвитку нашого континенту. І нарешті я маю послання для народу України. Ви не одні у ці складні часи. Болгарія стоїть пліч-опліч з вами у вашій боротьбі за свободу, гідність і безпеку. Дякую вам. Thank you. Дякую, пані голово. А тепер хочу запросити пана Лаурі Хусара, президента Рігі Коку Естонії. Будь ласка, майте 3 хвилини на свою заяву. Наступним буде Маркос Перестрелло. Прошу. Шановні колеги, шановний Руслане, шановний Андреасе, дозвольте мені почати з подяки за те, що ви всіх нас сьогодні зібрали. Кримська платформа – це не просто зустріч, це символ нашої колективної відданості, суверенітету, миру і гідності. У цей момент історії засвідчує великі наслідки не тільки для українців, а для всіх європейців. Україна знову і знову показує, що серйозно ставиться до миру. Президент Зеленський готовий вести переговори. Дуже важливо, щоб Європа, Україна і США працювали разом, щоб досягнути справедливого і тривалого миру. Нехай це буде мир, заснований на міжнародному праві. Нехай він поважає суверенітет, незалежність і територіальну цілісність України. Миру не можна компромісами досягнути. Історія показує, згинання перед агресією не закінчує шторм, а навпаки запрошує ще більший. Шановні колеги, нічого про Україну без України і нічого про Європу без Європи. Вимоги Росії не можна легітимізувати за жодних обставин. Європа ніколи не визнає вимоги розширення Росії за межі її кордони. І переговори повинні починатися після припинення вогню. Будь-яка угода повинна містити гарантії безпеки з боку реальних сил України. Україна зберігає право вибирати своє майбутнє, чи то до ЄС, чи то до НАТО. Не повинно бути непокараності за злочини. Депортовані діти з України повинні повернутися додому, агресори повинні заплатити, а заморожені російські активи повинні стати інструментом для відбудови усіх руйнувань. В Європі ці активи перевищують 200 мільярдів євро. Давайте їх будемо використовувати.
Ми сподіваємося, що наступні дні сформують архітектуру безпеки Європи. Давайте забезпечимо, щоб цей мир вшанував сміливість українського народу. Якщо території можна купувати, якщо кордони можна силою рухати, то тут ніхто не є у безпеці. Щоб попередити таке майбутнє, ми повинні підсилити нашу підтримку Україні і продовжувати тиснути на Росію. Я чесно вам скажу, Росія ніколи не зміниться. Шановні друзі, ми разом. Ми повинні тиснути і виявляти солідарність і підтримувати Україні. Слава Україні! Thank you. Дякую. А тепер запрошую Маркоса Перестрела, президента парламентської асамблеї НАТО, а також спікера португальського парламенту. А після того буде Юсі Гала Аго. Пане спікере, високоповажні гості, від імені португальського парламенту, від парламентської асамблеї НАТО хочу подякувати шведському парламенту за запрошення і прийняття цього саміту. Португалія стоїть пліч-опліч з Україною. І в португальському парламенті більшість раз за разом підтверджує підтримку України і засуджує російську агресію. Ми активно піднімаємо справу України перед партнерами на глобальному півдні. Ми захищаємо глобальні принципи, верховенство права, багатосторонність, суверенність, територіальна цілісність, повага до прав людини. Це не тільки турбота Європи, це є фундамент міжнародного правопорядку. Шановні гості, в парламентській асамблеї НАТО представники 32 парламентів членів НАТО пліч-опліч стоять з Україною з самого початку російської агресії. Ми стали однією з перших міжнародних інституцій, яка виключила російську делегацію після законної анексії Криму у 2014-му. А після вторгнення у 2022 році ми не тільки підтвердили нашу підтримку, а ще й подвоїли її. Крім того, створили фонд для участі представників Верховної Ради в парламентській асамблеї НАТО. Ми беремо участь в обговореннях припинення вогню. Наша асамблея також підтримує всі зусилля на досягнення справедливого і тривалого миру, того, який забезпечить вільне, суверенне і багате майбутнє України. Це також забезпечить довгострокову безпеку Європи і зупинить російську агресію. Це стане можливе лише тоді, коли переговори відбуватимуться за максимальної участі України. Нічого про Україну без України. Україна стане прецедентом, який буде мати глобальні наслідки. Не маємо ілюзій. Росія є і залишиться загрозою НАТО та євроатлантичній безпеці. Будь-які домовленості повинні принести кінець агресивній поведінці. А ми повинні показати силу. Найкращий спосіб досягнути миру завтра – це надати оборонну допомогу Україні. Спроможна українська армія зможе зупинити агресію, а також безпекові гарантії, які ми повинні надати. Саме тому парламентська асамблея НАТО закликає всіх союзників підвищити витрати і підсилити оборонну допомогу, в тому числі через Пюрл. Шановні учасники, я підсумовую. НАТО визнає ваше лідерство у ці критичні дні. НАТО і Португалія вас підтримує зараз, у цей критичний момент і на майбутнє, аж доки ви будете захищати безпеку і відбудовуватиме свою Україну як сильного члена НАТО та європейської сім'ї.
Thank you. Our next speaker Дякую. А тепер хочу запросити Юсі Гала-Аго, спікера Едускунта Фінляндії, а потім буде Юлія Клокнер. Пане Юсі, запрошую до слова. Спікер Норлен. Спікери Норлене, голово Стефанчук, шановні колеги. За майже 4 роки ми збиралися вже багато разів у різних форматах, на яких ми підкреслювали нашу політичну підтримку Україні. Що змінилося з останнього засідання Кримської платформи? Звичайно ж, це американська адміністрація та її підхід до російської агресії. Це дуже недобре не тільки для України і для європейської безпеки, але і для самих США та їхніх стратегічних інтересів. Будемо сподіватися, що пан Трамп та його команда розуміє справжню природу режиму Путіна, а також зробить відповідні висновки. Але що зараз роблять американці, не в наших руках, тому не будемо загострювати на цьому увагу. Ми повинні переживати за власну спроможність і бажання діяти. Після 4 років зустрічей, самітів, європейські держави досі купують російську нафту, добрива. Ми не конфіскували заморожені російські активи у наших банках. Більшість держав досі нічого не робить, щоб підтримати Україну військовими матеріалами. Росія становить довгострокову стратегічну загрозу усій Європі і взагалі світовому правопорядку. Якщо Росію не зупинити в Україні, вона стане небезпечною для всіх інших. Успіх Росії в Україні стане доволі небезпечним посланням для інших держав у світі, що агресія приносить нагороду. Тому великі слова – це недостатньо. Нам потрібен великий внесок, особливо від потужних і великих держав. І, зокрема, від тих держав, які знаходяться далі від російських кордонів. Ми часто кажемо, українці борються за нас усіх. Якщо ми дійсно так думаємо, то ми всі повинні відповідно діяти. І зробити нашим основним пріоритетом допомогу українцям. Якщо ми хочемо, щоб росіяни нас сприймали серйозно, і американці також, то ми мусимо брати на себе більше відповідальності і також займати відповідне місце. Дякую вам, шановні голови, пане Стефанчук. Дякую. А зараз я запрошую пані Юлія Клокнер, президентку німецького Bundestagu. А після цього у нас будуть 2 відеопослання. Дякую. Шановний Андреа і шановний Руслан, ваші високоповажності. Дуже приємно бути тут разом з вами. Ми зустрічаємося зараз в Стокгольмі, і в Україні знову ще одна зима через цю війну. Російські дрони б'ють кожного дня. Люди повинні ховатися. І країна повинна вижити за принципи, які визначають нас всіх. Міжнародний правопорядок, міжнародний закон, свобода, демократія. І це чітко зрозуміло, що відбувається. Ми повинні визнати, що єдність в Європі зараз також проходить етап випробування. Деякі говорять про якісь рішення, менше санкцій на Росію. Інші говорять, що необхідно змінити політичний тон, послати меседж, який не лише стосуватиметься Європи.
Але я хочу сказати, що це не дуже корисні меседжі. Тільки кілька місяців тому спікер Майк Джонсон сказав, що територіальна цілісність і суверенітет держави не можна обговорювати. Ми будемо розглядати кожну пропозицію миру, чи вона в дійсності захищає ось цей суверенітет і свободу. Непохитно Європа буде підтримувати і далі Україну. Більшість наших країн, частин Німеччини разом ми належимо до цієї європейської громади, базуючись на принципах. Ми повинні мати не лише консенсус, ми повинні всі бути разом. Але чітко хочу сказати вам, що Німеччина також старається примирити, якось мирити Росію впродовж довшого періоду часу. І ілюзії щодо суті цієї війни є небезпечними. Вони ослаблюють Україну, вони ослаблюють нас. І ми зараз проходимо тест. Ми не повинні з'єднатися. Ми не повинні показати, що ми роз'єднані. Навпаки, ми повинні показати нашу єдність. Ми повинні дякувати кожній матері, яка захищає своїх дітей від загрози ракет Росії. Ми повинні допомагати народу України і миру у Європі, не лише в Україні. Нехай живе Україна. Дякую. Дякую. А зараз ми почуємо меседжі від пана Дика, представника Палати представників і також представниці Сенату. А після цього буде пан Кауфман. Австралія рішуче підтримує український суверенітет, територіальну цілісність та право захищати себе проти Росії. Російська спроба анексії Криму з 2014 року і дотепер і повномасштабне вторгнення в Україну демонструє повне ігнорування Росією міжнародного права та статуту ООН. Росія повинна негайно, повністю та беззастережно відкликати свої сили у межах міжнародно визнаних кордонів України, включаючи Кримський півострів. Австралія та Україна надалі стоятимуть пліч-опліч. Ми вважаємо, що всім країнам краще у світі, де міжнародні правила є чіткими, взаємоузгодженими та послідовно дотримуються. Російська агресія має серйозні наслідки для безпеки як в Євроатлантичному регіоні, так і в нашому власному регіоні. Я хочу подякувати Швецію, яка приймає нас тут на 4-му засіданні саміті Кримської платформи. Сьогоднішній саміт у Стокгольмі посилає потужний сигнал підтримки Україні та непокори Росії. Міжнародна спільнота підтверджує наш обов'язок підтримувати основоположні права суверенітету і територіальної цілісності. Австралія з гордістю виділила Україні понад 1,3 мільярда доларів військової, енергетичної та гуманітарної допомоги з моменту повномасштабного вторгнення Росії у 2022 році. Ми пишаємося тим, що ми є найбільшим постачальником військової підтримки Україні. Країна, яка не є членом НАТО. Австралія запровадила понад 1600 цільових фінансових санкцій щодо фізичних та юридичних осіб, які підтримують Росію у цій війні. Ми маємо також запровадити обмеження цін країна Великої Сімки на російську нафту. І ми також маємо нав'язати торговельні заборони, які сприяли зменшенню торгівлі Росії. Австралія далі продовжує роботу з партнерами для тиску над Росією за справедливий та міцний мир в Україні, безпеку та стабільність в Європі. І ми повинні продемонструвати, що перед обличчям неспровокованої агресії міжнародна спільнота є об'єднаною, щоб завжди гарантувати, що ціна насильства не може переважати над миром. Це наш обов'язок. Дякую і слава Україні. Шановні делегати, будучи президентом Сенату Співдружньої Австралії, це для мене надзвичайно велика честь звернутися до вас з 4-ї парламентської сесії саміту Міжнародної Кримської платформи. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну є не лише нападом на територіальну цінність цієї країни, а й нападом на саму основу міжнародного порядку. Австралія засуджує
неспровоковане, незаконне та неморальне вторгнення Росії в Україну. 3 роки тому ми оплакуємо втрати України, але ми непохитні у нашій підтримці Україні і підтримуємо її суверенітет та територіальну цілісність. Росія повинна негайно, повністю та беззастережно відкликати свої війська і зберігати на міжнародному рівні визначені кордони України, включаючи Кримський півострів. Наші відповіді як парламентарів повинні бути непохитними. Недостатньо лише слова. Австралія підтримує Україну та продовжує надалі сильну та непохитну підтримку доти, поки це буде необхідно. Ми надали Україні значну оборонну, економічну, енергетичну та гуманітарну допомогу. Підтримка Австралії на сьогодні становить більше ніж 1,5 мільярдів доларів. Ми пишаємося тим, що ми є найбільшим донором військової допомоги Україні. Кримська платформа стала важливим форумом для висловлення колективних зусиль щодо того, що Росія має нести відповідальність за те, що вони окупували Крим. Ця платформа нагадує нам про те, що ми парламенти більше, ніж просто інституції управління. Ми є хранителями, так би мовити, совісті. Ми повинні давати демократичні легітимні дії і забезпечувати солідарність. Це принцип. Ми захищати повинні принцип, що треба все робити правильно, згідно з законом. Ми повинні продовжувати тиснути на тих, хто сприяє агресії, посилити підтримку відбудови України та відстоювати відповідальність через міжнародні суди. Перш за все, ми повинні зберігати надію на вільну, демократичну та мирну Україну. Австралія, можливо, географічно знаходиться на великій відстані, але наші цінності глибоко узгоджені. Коли верховенство права зазнає нападу будь-де, воно зазнає нападу всюди. Результат цієї війни сформує той світ, який успадковують наші парламенти. Або правила, яким править закон, чи той, яким править страх. Нехай цей саміт підтвердить нашу колективну рішучість. Агресія Росії не триватиме довго. Суверенітет України буде відновлено. І разом, через єдність і принцип, ми будемо забезпечувати те, щоб справедливість перемогла. Дякую. Ми хочемо подякувати нашим колегам Австралії за їхні послання. А зараз я запрошую пана Марка Карфлен, президента парламенту Ліхтенштайну. Після цього буде Майя Ріхтінг. Будь ласка, 3 хвилини. Рініке. Шановні виступаючі, ваші високоповажності, шановні гості, перш за все я хочу подякувати Україні і Швеції за те, що вони зібрали 4-й парламентський саміт Міжнародної Кримської платформи, який відбувається зараз у надзвичайно важливий момент для України. На жаль, несправедлива агресія Російської Федерації проти України продовжується до цього часу. Росія продовжує порушувати міжнародний закон масивно всюди, особливо націлюючись на цивільне населення, цивільну інфраструктуру. Це не можна сприймати, це ненормально. Шановні гості, я хочу ще раз підтвердити, що Ліхтенштайн повністю підтримує Україну, непохитно її підтримує, як політично, так і у гуманітарних справах. Навіть більше, Ліхтенштайн автономно повністю наклав санкції ЄС на Білорусію та Росію в цій жахливій війні проти України. Ліхтенштайн постійно закликав до цього, що Крим був окупований незаконно, і ця анексація Криму є проти законів міжнародного права. Це є проти принципів суверенності і територіальної цілісності. Ці принципи залишаються непохитними. Необхідно, щоб ті, які зробили ці всі злочини, відповідали за ті злочини. Підзвітність і правосуддя є надзвичайно важливою передумовою для тривалого миру та відбудови українського суспільства. Це надзвичайно нагальне питання. Більш ніж коли також ті, які відповідають за злочини, повинні бути притягнуті до відповідальності. На Раді Європи було домовлено, що злочини проти України є надзвичайно важливими злочинами. За них треба терпіти наказання. Ваші
високоповажності, шановні гості, люди України надзвичайно страждають від цієї війни, особливо цивільне населення. Ми й далі активно несемо вклад у відбудову України. У листопаді 24-го року парламент Ліхтенштейну затвердив лінію бюджету на 25-29 роки для фінансування проєктів відбудови України. Також Ліхтенштейн приділяє увагу у 4 ключових ерах: гуманітарне питання, відбудова, освітній сектор. І також ми особливу увагу приділяємо боротьбі з корупцією. В загальному 200 тисяч швейцарських франків було виділено. Також я хочу сказати, що цей бюджет – це додатково до нашого бюджету підтримку України, який вже існує. Також цей додатковий бюджет для відбудови України та проєктів України відзеркалює зобов'язання Ліхтенштейну підтримувати Україну у її боротьбі проти російської агресії. Давайте будемо використовувати імпульс цього саміту для того, щоб послати меседж єдності і підтримки Україні. Дякую. Дякую. А зараз я даю слово пані Рінейкер, президентці Національної ради Швейцарії. Після неї буде Андреа Кароні. Пане голово Норлен, пане голово Штефанчук, вашій високоповажності, шановні колеги, перш за все я хочу подякувати вам за чудову організацію цього важливого саміту та за цінний внесок. Як президент Швейцарської національної ради, я мала нагоду цього року відвідати Україну, Швецію, Фінляндію та інші європейські країни. Такі зустрічі – це більше, ніж просто символічні жести. Вони необхідні для кращого розуміння того, як війна Росії проти України вплинула на європейську безпеку на нашому континенті. В Україні у липні я зустрічала людей, чиє повсякденне життя позначене труднощами. Але мене глибоко вразила їхня надзвичайна стійкість. Тут, у Швеції, я бачу, як агресія Росії проти України та зміна безпекового ландшафту в Європі призвели до глибокого зсуву національних пріоритетів. Минуло понад 11 років з моменту незаконної анексії Криму Росією. Вже майже 4 роки Росія нападає на всю Україну. Це є кричуще порушення міжнародного права. Швейцарія послідовно висловлювала свої позиції постійно. Ми закликаємо Росію повністю поважати міжнародне право та визнати, поважати суверенітет і територіальну цілісність України. Само собою зрозуміло, що всеохоплюючий, справедливий і тривалий мир в Україні повинен ґрунтуватися на статуті ООН. І миру в Україні не буде без України за столом переговорів. Швейцарія, як і раніше, готова надати свої послуги. Дозвольте мені порушити ще одну тему, яка є важливою для мене. І дозвольте мені сказати про це не як політик, а як мати. Мене глибоко зворушує доля українських дітей, яких незаконно депортувала Росія. Цих дітей забрали з їхніх домівок, з їхніх сімей та з їхніх громад. Викрадення дітей – це не лише тяжка несправедливість, це злочин. Злочин проти майбутнього нації. Хочу наголосити, що Швейцарська національна рада ухвалила резолюцію, яка закликає нашу країну приєднатися до міжнародної коаліції за повернення українських дітей. Мої шановні колеги, люди України платять жахливу високу ціну за захист принципів, які є важливими для всіх нас. Як парламентарі ми несемо відповідальність за те, щоби залишатися залученим до цієї справи через нашу взаємодію, через нашу парламентську роботу та формуючи політику наших країн, де ми можемо дати конкретний вплив і вияв нашої солідарності. Дуже дякую. Дякую.
Пані президенте, хочу подякувати вам. І зараз надається слово Андреас Карноні, президент Швейцарської ради держав. Після цього буде Теодорос Ресополіс. Будь ласка. Пане головуючі, шановні колеги, ми не можемо вибирати своїх сусідів ні як окремі особи, ні як країни. Швейцарії в цьому плані пощастило. І я особисто теж можу про це сказати. За збігом обставин, мій сусід по дому – це швейцарський підприємець, чия компанія будує збірні дерев'яні будинки в Україні. Це справжні матеріальні домівки для сімей, які втратили своїх рідних. Більше сотні вже стоять. Українські майстри, які пройшли навчання у Швейцарії, продовжують цю роботу на місці. І спостерігаючи за новими стінами, що зводяться, поки загроза ракет і безпілотників все ще висить у повітрі, нагадує мені про те, як мужність і відбудова йдуть рука об руку. Це одна з багатьох приватних ініціатив, що символізує те, що Швейцарія робить в Україні. Участь приватного сектору є ключовим інструментом. Навіть під час війни відновлення, відбудова життя є можливою. І необхідно це робити. Зміцнення стійкості України сьогодні, підтримка відновлення та прагнення до миру. Наші зусилля є стратегічним пріоритетом нашої зовнішньої політики. Швейцарія надасть 1,5 мільярдів євро в період з 25 по 27 рік, а загалом понад 5 мільярдів євро до 36 року, підтримуючи відбудову, гуманітарну допомогу та такі зусилля, як розмінування. Як вже згадувалося, центральним елементом нашої співпраці є мобілізація приватного сектору. З огляду на високий рівень зацікавленості і внеску у відбудову України ми збільшили нашу суму на ці пропозиції. Дозвольте мені звернути увагу ще на один конкретний внесок. У 23-му році було запущено масштабну ініціативу з відновлення шкіл. Більше 90 шкільних притулків зараз дозволяють близько 17 тисячам дітей продовжувати навчання в безпечних умовах. Для них захищений клас означає безперервність, захист, надію. Швейцарія продовжує активну участь у цьому процесі та вирішила приєднатися до коаліції, яка була ініційована Фінляндією та Україною. Пані та панове, наша відповідальність починається з сьогодення, з війни, яка продовжує руйнувати життя. Але відповідальність також дивиться у майбутнє. Просто мир, тривале одужання, майбутнє, що ґрунтується на безпеці та стійкості людей. Швейцарія буде разом з Україною сьогодні і тоді, коли ми разом крок за кроком будуватимемо це майбутнє. Дякую. Дякую, пане президенте. Запрошую пана Теодора Русополоса, президента Парламентарської асамблеї Ради Європи. І після того буде відеопосилання. Коли люди часто питаються мене, що ви робите у Європейському Союзі, ми за права людей, ми за підтримку їх, і ми, як правило, там знаходимося для того, щоб забезпечити гідність і підтримати її. Шановні гості, шановні друзі, президент Зеленський кілька днів назад говорив про найбільшу проблему або збереження гідності, або втрату сильного партнера-союзника. Тому це привело нас до питання, а що означає гідність? Чому ми про неї говоримо? Кілька століть назад тут у Стокгольмі була така сама історія, я вже про це говорив раніше, повторюю її тут. Колись багато людей жило на острові Мілос, і інші держави хотіли захопити острів Мілос. Ми казали, що це несправедливо. Вони сказали, тому що в нас є влада це зробити. І це нас приводить до того самого, що відбувається зараз. І практично відповідь на це питання стало моральним компасом. Ми повинні розуміти, що це не окремий випадок, про те, що гідність – це не просто якась поетична прикраса, це міжнародне право, це про те, що людей не можна насильно викорінити, і
ми знаємо, що не можна, наприклад, говорити про це тисячі кілометрів від України і піднімати питання про гідність. Саме про це йде питання на Україні під час військових дій, і саме це стараються зробити люди України, захистити цю гідність. І так само наші американські друзі пробують це зробити. Саме про це йде мова сьогодні. Росія не зупинилася на тому, коли вони заполучили Крим. Вони не зупиняться, якщо вони агресивно захоплять інші території. І, дорогі колеги, шановні колеги, хочу вам сказати, що ми пропонуємо не включити Росію, виключити її з прав з членів нашого форуму. І я постійно про це говорю. Зараз президент Зеленський дуже багато про це говорить. І ми говорили про цю ініціативу, яка була підписана на міжнародному трибуналі. Ми говорили про те, що ніхто нам не вірив, а зараз у нас уже є 160 тисяч різних задокументованих справ, які подані в цей суд. І ми розуміємо, що коли всі ці справи почнуть розглядатися, неможливо буде заперечувати існування таких фактів. Ми не повинні допомогти ніякої провокації, які авторитарні лідери роблять так, ніби нічого не відбувалося. Тому що якщо щось таке буде відбуватися, це не буде не тільки Україна, яка буде стояти перед питанням збереження гідності. Це буде питання всього цивілізованого світу. Дякую. Дякую, пане президенте. А тепер почуємо посилання від пана Римона Ганьє з Канади, а потім від спікера Палати представників Японії Нукаго. Пане президенте, вам слово. Пані Стефанчук, шановні парламентарі, шановні друзі, колеги, ми представляємо in person. I trust that the message from the Parliament of Canada will reaffirm our commitment to Ukraine's sovereignty. Ми підтримуємо демократію і верховенство права в Україні. Ми дуже шануємо відповідальність України про те, що Україна незаслужено, несправедливо була атакована, і про те, що було атаковано суверенітет України. І саме тому ми засуджуємо нелегальну анексацію Криму Росією, і звідки Росія почала напад на Україну у лютому 22-го року. Я коментую, я говорю від імені від свого імені, дякую як і голові Верховної Ради України, так і голові парламенту Швеції. Ми повинні підтримувати Україну в цьому разом із спікерами Палати представників. Я хочу представити. Ми вітали спікера Стефанчука у нас у Канаді, де ми зустрічалися в рамках засідань Великої Семірки, і ми говорили про те, що парламент говорив про ті страшні наслідки, які привела війна Росії проти України. І Сенатом Канади у червні 25-го року було прийнято рішення про те, що вони засудили всі атаки Росії проти України і за викрадення тисячі українських дітей. Більшість із людей, більшість учасників цієї коаліції підписалися про те, щоб повернути українських дітей і покращити свої зусилля по поверненню цих дітей для того, щоб реабілітувати цих дітей, які були викрадені Росією. Ці пропозиції
були практично всіма представниками підтримані і підтримані парламентом Канади. У лютому 22-го року Сенат Канади і Палата общин також запропонували засудити дії Росії в Україні. Це значить, ми визнали про те, що між Канадою та Україною історичні зв'язки продовжують існувати. І наш парламент створив у вересні зробив спеціальну церемонію вшанування пам'яті українських людей українського походження в Канаді. І ми також надаємо військову допомогу, фінанси для того, щоб продемонструвати, що непорушно Канада підтримує Україну. Українцям, членам Верховної Ради, депутатам, українському громадського суспільства України. Хочу, щоб ви розуміли, що Канада разом з вами, канадський парламент разом з вами. І ми робимо все для того, щоб забезпечувати демократію, верховенство права існували в Україні. Дякую від імені, дуже дякую вам від уряду Канади. Канада з вами. Дякую. Я є представник спікера. Я спікер Палати представників Японії. Я хочу подякувати голові Стефанчуку, спікеру Норлену за те, що вони організували цей саміт. Навіть зараз, коли міста продовжують руйнуватися, а люди гинуть внаслідок російських атак, я хочу висловити щиру солідарність Японії та японського народу з народом України, який продовжує боротися на захист своєї батьківщини, відстоювати свободи і демократії. Японія послідовно підтримує суверенітет і територіальну цілісність України, включаючи Крим. Будь-які односторонні спроби змінити статус кво силовими методами є неприйнятними в будь-якому регіоні. Не можна робити неправильних висновків з того, як закінчиться війна в Україні. Агресія Росії проти України є проблемою безпеки, яка стосується всього світу, включаючи індотихоокеанський регіон. Країнам, які поділяють ті самі цінності, надзвичайно важливо співпрацювати, щоб запобігати цим діям. Японія ввела більш суворі санкції проти Росії. На даний момент виділила понад $12 мільярдів на гуманітарну допомогу Україні. Зокрема, у сфері розмінування Японія надала допомогу, надавши великі машини для розкопування та знешкодження мін, а також провівши навчання для українських державних службовців, які займаються розмінуванням. Крім того, в жовтні цього року в Токіо відбулася міжнародна конференція з метою сприяння протимінній діяльності в Україні, в якій взяли участь 75 міжнародних організацій. Японія завжди буде твердо стояти на боці України, поки міжнародне співтовариство продовжує свої зусилля на шляху до миру. Ми також зробимо все можливе, як члени парламенту, щоб допомогти забезпечити якнайшвидше встановлення справедливого і тривалого миру в Україні. Дуже всім дякую.平和への取り組みが進められる中、一日も早くウクライナに公正かつ永続的な平和がもたらされるよう、我々は議会の立場からもしっかりと今後も全力で支えてまいりたいと思います。ありがとうございました。Thank you. Our next... Дуже дякую. Тепер надаю слово віце-президенту президентові Міжпарламентського союзу, а після того буде пан Браск. Шановносте, для мене велика честь
виступати перед вами сьогодні від імені Міжпарламентарського союзу, глобальної організації національних парламентів. Я дуже вдячна парламентові України та парламентові Швеції за їхнє запрошення приймати участь у цій посаді. Зараз перед Європою стоїть період різних сутичок і проблем. Ми надіємося на те, що ці великі конфлікти не приведуть до втрати життя багатьох людей, і ми хочемо зробити все для того, щоб зберегти мир в Європі. І це найгірше, що відбувалося після того, як закінчилася холодна війна. Ми з самого початку говорили про те, що ми не підтримуємо, засуджуємо російську агресію проти України і також незаконну анексію території України. Ми дякуємо, шануємо українців за їхню мужність, за те, що вони роблять перед лицем агресії. Ми дуже раді підтвердити, що наша організація робить все для того, щоб додаткові кроки створити для того, щоб допомогти Україні в цих дуже важких умовах війни. 8 резолюцій і різні заяви нашої організації говорили про те, що ми повинні підтримати міжнародне право, ми повинні не дозволити суверенітету та цілісності держави бути порушеними, і ми повинні вирішувати ці конфлікти. Це основи тої системи, яка створена для того, щоб захистити нас всіх. Якщо ці основи не приймаються до уваги, не шануються, то тоді міжнародне право стає хитким, і наша ситуація стає непередбачуваною. І ми робимо все для того, щоб працювати задля забезпечення миру через міжпарламентарську дипломатію. Ми віримо в те, що коли наші представники представляють організації як друзів, так і супротивників, стараються слухати один одного і обмінюватися думками. Ми віримо в те, що парламенти можуть побудувати такі мости порозуміння, і навіть тоді, коли самі уряди цього зробити не можуть. Тому ми ніколи не повинні дипломатію про неї забувати, навіть в самі найважчі часи. Минулого місяця ми говорили про Женевську декларацію, яка підкреслила гуманітарні норми навіть в такі важкі часи гуманітарних конфліктів. Декларація говорила про те, що з обов'язком всіх держав є повага всіх гуманітарних прав для того, щоб захистити цивільних людей у військових конфліктах і надавати допомогу гуманітарним послугам. І говорили про те, що ми повинні підкреслювати допомогу гуманітарним потребам. І це робиться тому, що закон про це говорить. І ми знаємо, що резолюція, яка була прийнята весною 22-го року про підтримку цивільного населення України, дуже важко підтримується. І ми знаємо, що потрібно говорити про ядерну безпеку, про забезпечення харчовими продуктами цивільного населення і про питання викрадення українських дітей. Це дуже конкретні кроки. Вони продовжують наш діалог відкритим і діалог про те, що буде в майбутньому для побудови довготривалого миру і дотримання основ міжнародного права. Дорогі колеги, це тільки дуже коротко про те, що відбувається. Це не просто закінчення жорстокостей. Це те, що ми робимо для того, щоб справжній мир побудувати, який будується на забезпеченні гуманітарної безпеки, на захисті гідності, без страху, який дає кожній громаді можливість розвиватися, процвітати. І це час, який побудований на справжньому миру, на справжній правді, на справжній справедливості. І саме тому
загальна безпека – це дуже важлива концепція, яку ми стараємося підтримувати. Ми не говоримо про те, що безпека одної країни повинна бути досягнута за рахунок іншої держави. І це було вирішено вже багато десятиліть назад, коли найбільший міжпарламентарський діалог привів до того, що ми говорили про міжнародну співпрацю та забезпечення безпеки в Європі. Саме тому ми сьогодні тут знаходимося, і ми бачимо тут, що лідерство також захищає питання миру і справедливості у світі. Дякую вам за те, що прослухали мене. Дякую дуже. Наш наступний виступаючий – пан Ларс Крістіан Браск, заступник спікера із Данії. Після цього ми послухаємо пана Роберта Зіле. Шановний спікер Стефанчук, Налім і інші колеги, дуже приємно сьогодні перед вами виступати. Я тут був у Рейхстазі кілька тижнів назад під час засідання Нордичної ради, і знову я стою тут разом із союзниками, які підтримують Україну. Це трагедія, що ми знову повинні зустрічатися тут, у прекрасному Стокгольмі, в час війни, коли відбувається горе і страждання цивільного населення, людей, і коли була представлена пропозиція для досягнення миру в цій війні Сполученими Штатами. Ми розуміємо, що коли одна із нас, держава, знаходиться під загрозою, всім нам загрожують. І ми повинні це брати до уваги. Ми віримо в те, що демократія, свобода, мир – це все в умовах, в яких я виростав. І я вважаю, що період притіснення опресії було зупинено в ті часи, коли я ріс, і ми розуміємо, що зараз ми привикли до цього, і тому ми не повинні приймати це все за належне. Ми повинні підтримувати, боротися за це. Росія і президент Путін не тільки хочуть окупувати нові території, вони хочуть захопити Україну, вони хочуть зруйнувати навіть ту ідею, що будь-яка вільна держава може вирішувати і вибирати свою власну стежку. І саме проти цього ми виступаємо. Ми знаємо, що весь світ побачив це. Почалося в 22-му році, насправді це почалося десяток років назад. Ми говоримо про те, що Україна в серці і Європи, а ми всі в серці Європейського Союзу. Ми саме це повинні приймати до уваги. Коли я був у Миколаєві, Миколаїв знаходиться всього 20 кілометрів від фронтової лінії і щоденно атакується росіянами. Це для мене був надзвичайний досвід, коли я побачив і зустрівся із мужніми, сміливими людьми України, які як воюють, так і відновлюють, відбудовують свої квартири. Те, що розрушує Росія, їхня мужність, їхня сміливість, їхня відданість тому, що вони роблять, нагадали мені про те, чому ми тут знаходимося, за що ми боремося. Частина Миколаєва і являється частиною того основного проекту, який моя країна допомагає, Данія допомагає саме їм. Ми біля більше 900 мільярдів надали на підтримку цивільних потреб України, і ми знаємо, що наша підтримка не буде порушуватися, вона стійка. І ми знаємо, що Україна бореться, вона воює як за майбутнє Європи, так і як за своє майбутнє, так і за майбутнє Європи. І слава Україні! Ще ні.
Дякую. Наступний виступаючий Роберт Зілле. Ну, ще ні. Після того в нас буде перерва на каву на 30 хвилин. Пане Зіле, дякую вам, головуючий. President Roberta Metsola at this crucial parliamentary summit of International Crimea Platform. Шановні учасники Кримської платформи, хочу подякувати спікеру Андреасу Норланду, голові Верховної Ради Руслану Стефанчуку. Перебування тут у Стокгольмі нагадує нас, що питання, яке ми обговорюємо, це питання справедливості, відповідності міжнародному праву та суверенності і цілісності України. У вересні цього року Кримська платформа привітала прийняття Нью-Йоркської декларації після засідання Генасамблеї ООН. Ми, коли говоримо про Україну і Крим, то це не тільки геополітика чи територіальна політика, це також про політичних в'язнів з Криму, це тисячі дітей і цивільних громадян, які вивезені в Росії. Шановні колеги, передбачуване і стабільне фінансування Україні, яке вже надав Євросоюз, а також ми сподіваємося на те, що країни-члени знайдуть якесь рішення для того, щоб забезпечити репараційну позику Україні. Європарламент висловлює своє зобов'язання підтримувати Україну на шляху до Європи. Також ми підтримуємо відкриття кластеру «Фундаментальні принципи» і початку переговорів про вступ. Минулого тижня поставив перед нами усіма дуже великий виклик. Я зацитую президента Зеленського. Ми зробимо і повинні зробити все, щоб завершити війну, але не завершити Україну, не завершити Європу і глобальний мир. Кінець цитати. Ми не можемо створити мир, якщо домовленість заснована на порушенні міжнародних прав, якщо ми порушуємо архітектуру світу, порушуємо права народів. Повернімося до теми сьогоднішньої зустрічі. Я заохочую колег не знімати Крим з порядку денного ваших парламентів, не тільки обговорювати цю тему, але й продовжувати діяти. Дякую. Крим – це Україна, Україна – це Європа. Слава Україні! Дякую. Шановні колеги, зараз маємо перерву на 30 хвилин. Кава буде в великій галереї на виході з цієї зали. Запрошую вас повернутися об 11:30. І, будь ласка, у Швеції це дійсно 11:30.
Ladies and gentlemen, Пані і панове, продовжуємо наше засідання. У нас доволі довгий перелік доповідачів, тому, будь ласка, дотримуйтеся 3 хвилин для кожного виступу. Дякую вам. А зараз маю честь представити вам пана Рефата Чубарова, голову Меджлісу кримсько-татарського народу, а після того буде Петер Губер. Пане Чубаров, запрошую до слова. Вельмишановний спікере Андреас Норлен, вельмишановний голова Руслан Стефанчук, шановні пані та панове, дорогі друзі України. Крим – це невід'ємна частина української держави. Проте Крим не просто територія на мапі. Крим – це колиска, Крим – це дім, це серце і душа корінного кримсько-татарського народу, а також їх рідних братів, караїмів і кримчаків. Саме кримсько-татарська культура, кримсько-татарська мова, історія, що сягає глибин століть, державність кримських татар, що відігравала важливу роль у європейській історії, формували обличчя Криму століттями. Не заглиблюючись у питання давньої історії, адже на відміну від керівників Росії, які постійно шукають свої так звані духовні скріпи на чужих землях, кримсько-татарський народ має свою власну землю, землю, на якій він народився, яку плекав, захищав, творив і розвивав свою державу. При цьому, з огляду на ширу і чудову підтримку Кримської платформи з боку парламенту і уряду Швеції, лише зауважу, що між Кримським ханством і Швецією у 17-18 століттях існували активні дипломатичні зв'язки. Сьогодні ми маємо говорити відверто. Жодні переговори про припинення російсько-української війни, що розпочалася у лютому 2014 році окупацією Росією Криму, не можуть відбуватися поза реальним обговоренням майбутнього кримсько-татарського народу. Неможливо, а якщо хочете, неприйнятно розглядати статус Криму як абстрактне геополітичне питання, відірване від питання територіальної цілісності української держави та від права корінного кримсько-татарського народу, який є законним господарем цієї землі. Отже, коли світові лідери, міжнародні організації, уряди країн говорять та говоритимуть про Крим, вони зобов'язані говорити про кримсько-татарський народ також, про його право на свою землю, право на самовизначення у складі української держави. Маємо говорити про гарантії,
що забезпечуватимуть можливість кримським татарам жити у безпеці в умовах триваючої окупації Криму, про негайне звільнення з російських в'язниць політв'язнів громадян України, про гарантії відновлення представницьких інститутів корінного кримсько-татарського народу, відміну заборони меджлісу кримсько-татарського народу тощо. Я переконаний, дорогі друзі, що ви поділяєте ці підходи, адже деокупація Криму має стати як відновленням територіальної цілісності України, так і відновленням історичної справедливості щодо кримсько-татарського народу, який упродовж тривалої російської імперської політики зазнав катастрофічних утрат, репресій та спроб знищити його ідентичність. Дозвольте разом, давайте разом додамо всіх зусиль, щоб цей принцип був покладений у основу усталеного і справедливого миру, що передбачає звільнення Криму та гідне майбутнє для корінного кримсько-татарського народу у складі України. Яшасин Крим, яшасин крим-татар халқы, слава Україні! Дякую вам, пане голово. А зараз запрошую пана Петера Гаубнера, другого президента Національної ради Австрії. Після нього виступатиме пан Юозас Олекас. Прошу 3 хвилини вам. Шановні представників парламенту, пані й панове, дозвольте подякувати Королівству Швеції та шведським колегам за прийняття цього важливого саміту. Ця зустріч відбувається у складний час не тільки для майбутнього України, але і загалом для світової безпеки. Це час, коли триваюча російська війна триває уже більше, ніж 3,5 роки, але почалася вона набагато раніше. Ще у 2014 році міжнародна спільнота не змогла надати захист у відповідь на незаконну анексію Криму з боку Росії, а потім цей незаконний референдум. З того часу Росія намагається забрати собі інші регіони, які належать Україні. Саме тому захист територіальної цілісності та суверенності повинен залишатися основним питанням в нашому порядку денному. Шановні колеги, давайте чітко зрозуміємо, будь-яка сила не повинна бути толерована. Я тут говорю в момент, коли триває війна Росії проти України. Руйнування ведуться як на лінії фронту, так і в мирних містах. Ми отримуємо щоденні звіти про атаки на цивільне населення, руйнування інфраструктури, зокрема енергетичної, і це нас хвилює. Тим більше наближається доволі таки складна зима. Роль парламентів залишається вирішальною при наданні політичної підтримки від імені людей, яких ми представляємо. Шановні колеги, ми продовжуємо підтримувати Україну. Ми є нейтральна країна і серйозно ставимося до нашої ролі підтримки міжнародного права і постачання гуманітарної та іншої допомоги, а також невійськового обладнання. Народ України, культура і ідентичність є основою ідентичності України, незважаючи на всю ту пропаганду, яку поширює агресор. Хочу запевнити вас, пане Стефанчук, ми будемо дотримуватись такої позиції стільки, скільки треба. Слава Україні! Дякую. А зараз Юозас Олекас, спікер Сейму Литви. А після того запрошу Ігоря Гросу. Прошу, пане Олекасе, вам слово. Дякую вам, шановний Руслане, шановні колеги, пані й панове.
Я хочу почати з особистої розповіді. Коли почалася агресія, я приїжджав в Україну кілька разів і бачив, що відбувалося у Бучі, в Ірпені, в Херсонській області, в інших територіях, які були звільнені від російської окупації. Ці факти шокуючі. Ми повинні продовжувати військову, фінансову і політичну підтримку України. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну 1,6 мільярди євро було надано допомоги, а ми продовжимо кожного року 0,25% нашого ВВП виділяти на цю допомогу. Ми закликаємо використати заморожені російські активи для допомоги в подальшому Україні. Щоб забезпечити суверенність і цілісність України, важливо пам'ятати, хто агресор у цій війні. І ми не повинні визнавати ні анексії, ні окупації будь-якої території. Литовський парламент прийняв декларацію, який не визнає російської окупації будь-яких територій. А тиск на Україну, і щоб вона віддала свої землі в обмін на мир, повинен припинитися. Україна заслуговує на тривалий і справедливий мир, але не повинно відбуватися жодних переговорів без участі України і Європи. У Литві ми не маємо ілюзій про наміри Росії. Ми зараз стоїмо на порозі зими, а Росія посилила свої атаки на енергетичну інфраструктуру. Ми повинні відреагувати. Тут не тільки про зброю йдеться, про мотивацію і про можливості. І саме тому Литва підтримує Україну у вступі до Євросоюзу. Литва бере участь у діяльності з відбудови України, бере участь у спільних проектах, в тому числі в реабілітації ветеранів, будівництві шкіл, бомбосховищ, ініціативи з відновлювальної енергії, а також бере участь у програмі «Велика Україна». Сміливість, оптимізм і віра у майбутнє України викликає захоплення у моїй країні. Я хочу подякувати Швеції за цей захід. Слава Україні! Дякую. Дякую. А тепер пан Ігор Горосу, президент парламенту Молдови. Прошу до трибуни, а пана Масуда Гарахані прошу готуватися до свого виступу. Шановні високопочесні гості, пане Норленд, пане Стефанчук, друзі, я почну з подяки українському народу, який показав велику сміливість і продовжує битися кожного дня за незалежність і свободу. Я повторюю це за кожної нагоди. І знову буду продовжувати це повторювати з великою вдячністю. Ви захищаєте не тільки Україну, але й Молдову і Європу. Кримська платформа має важливу місію – зберігати увагу міжнародної громади на цій місії. Не тільки місії Україні. Це також випробування для міжнародного порядку, який ми повинні захищати. І тому Молдова дуже активно працює в парламентському вимірі цієї платформи. Десь 2 місяці тому, 28 вересня, у Республіці Молдова відбулися парламентські вибори. Я з радістю і з гордістю заявляю, що молдавани ще раз обрали демократію, прозорість і євроінтеграцію. На цих виборах ми спостерігали безпрецедентну кампанію з дезінформації, гібридну війну, в яку Росія майже 400 мільйонів євро вклала для того, щоб привести до влади кримінальні групи із Кремля.
наші громадяни протистояли тиску і маніпуляціям і вибрали шлях стабільності і свободи. Цей досвід нагадує нас, що боротьба за демократію відбувається не тільки на фронті. Ця боротьба відбувається у кожній державі, в кожному парламенті і в кожному домі, який не піддається страху. Молдова розуміє, що стоїть на карті. Ми, громадяни Молдови, знаємо, що значить мати присутність російської армії на своїй території. Ми маємо спільний кордон з державою, яка перебуває під атаками. Ми відчуваємо всі наслідки війни, енергетичну нестабільність, фінансовий тиск, а також страх тих, хто тікає від бомб. Наша відповідь – солідарність, не відступ. Ми надаємо величезну допомогу і політичну підтримку, адже ми знаємо, перемога України є невід'ємною від безпеки і миру у нашому регіоні. Колеги, заява Молдови така. Ми підтримуємо Україну, ми підтримуємо справедливість і відповідальність, працюємо далі в наших парламентах і в наших партнерствах, щоб забезпечити день, коли Крим буде вільний, усі окуповані території будуть звільнені, а Україна зможе відбудувати свою країну. Дякую, слава Україні! Thank you. The next speaker is Mr. Дякую. Наступний промовець є Масуд Гарахамі, президент парламенту Норвегії. Будь ласка. Шановний Андріас, Руслане, шановні колеги, вже більше 11 років з того часу, коли Росія анексувала Крим. І багато чого відбулося за той час. Через те я хочу наголосити на одній речі. Ми не можемо собі дозволити просто втомлюватися тим, що відбувається в Україні. Ви знаєте, оця втомленість – це якраз те, на що надіється Росія. Це є частиною їхньої стратегії, що ви продовжуєте цю війну до того часу, поки всі заспокоюються. Ми не можемо дозволити їм зробити це. Ми повинні боротися не лише за свободу України, але за основоположну демократію у самій Європі. Ніщо, що стосується майбутнього України, не повинно відбуватися без участі України. Ми високо оцінимо всі зусилля, щоб настав мир в Україні. Але те, що нам необхідно побачити справедливий і довготривалий мир, не те, що хоче агресор. Недавно російські напади на українські міста та інфраструктуру посилилися, страждання надзвичайно велике. І я хочу нагадати вам, що зима зараз вже наступає. Ми знаємо з досвіду, що нові проблеми появляються з наступанням зими для солдатів, для громадянів України, для цивільного населення. Ми повинні мати Україну на першому місці в нашому порядку дня. Кожного дня, у кожному парламенті, у кожному уряді Норвегія є непохитно з Україною. Цього року наша підтримки України є 7,5 мільйонів євро. 80% на військову допомогу пішло. Ми це саме будемо робити і в 26-му році. Таким чином ми підтримуємо всіх, і наш парламент все це розуміє, ми маємо його підтримку. Норвезький народ підтримує Україну. Підтримка України – це не лише акт солідарності, це також інвестувати у нашу власну безпеку. Якщо Росія побачить, що агресія увінчається успіхом, жодної країни в Європі вона не пощастить. Ми повинні думати про те, щоб допомагати не лише на полі битви, а для того, щоб допомагати також демократичному розвитку. Ми не повинні втомлюватися від тих зусиль, від наших захищати наші цінності, особливо у такі воєнні часи. Дорогі колеги, наш меседж сьогодні є дуже чітким. Норвегія
не зупиниться до того часу, поки не побачить суверенну, прозору, демократичну Україну. Росія повинна завершити цю війну і повинна залишити всі окуповані території, включно з Кримом. І я хочу також сказати, що всі разом ми повинні впевнитися в тому, що Україна ніколи не залишиться самою, не лише цієї зими, але ніколи. Дякую за вашу увагу. Дякую, шановні колеги. У нас є деякі питання, тому що у нас наступний відеомеседж буде пізніше. А зараз я хочу дати слово наступному виступаючому. Це є пан Мірча Абдурян, президент Сенату Румунії. Після нього пані Франциска Арменгольд. Будь ласка. Дякую, пане головуючий. Шановні колеги, для мене велика честь і також велика відповідальність моєї країни і мене, як президента Сенату Румунії, бути тут присутнім на цьому саміті. Агресивна війна Росії – це є кричуще нарушення міжнародного закону, демократії, прав людини. Світ повинен посилити свою допомогу Україні, захищаючи свою суверенність і реставрувати, відновити свою цілісність, територіальну цілісність. Вже впродовж довших років Румунія виступає проти нелегальної анексії Криму, і це є повністю війна, яка не повинна бути. І це є повністю невідповідальна агресія Росії. Ми завжди є з Україною. Україна повинна бути повноправним членом як ЄС, так і НАТО. Ми розуміємо, що є багато викликів перед нами. Нам необхідно робити рішучі, скоординовані види діяльності. 10 листопада Сенат Румунії прийняв законопроект, роблячи злочином порушення Конвенції міжнародних санкцій проти Росії. Для того, щоб були глобальні зусилля підтримки України, я думаю, що той час настав, щоб встановити реєстр шкоди, нанесеної Україні, який почав працювати в 2024 році, і також я вітаю те, що це створить відповідальність і також дасть нагоду відбудови України. Ми повинні знайти найбільш відповідні джерела фінансування такого фонду, який ми подивимося, як воно буде функціонувати пізніше. Шановні колеги, це є доказ непохитної волі міжнародної спільноти підтвердити верховенство міжнародного права і що все повинно базуватися на законах, на міжнародному праву, і не можна просто використовувати силу. Ми є об'єднані в тому, щоб Україна досягла справедливого і довготривалого миру. Російська війна принесла страждання українському народу. Мільйони людей втратили свої домівки, своїх рідних, свою безпеку. Жінки, діти, старші люди багато страждають. І ось ці наслідки не лише стосуються України, вони впливають на цілий регіон. Вони також впливають на Румунію. Ви не можете будувати регіональну безпеку, якщо ігнорують правила. Жодна країна не може бути безпечною за таких обставин. Румунія є разом з Україною. Ми пропонуємо захист тим, хто втікає від війни. Ми надаємо гуманітарну допомогу, фінансову підтримку і за прихисток. Ми далі продовжуємо підтримувати вашу незалежність, суверенітет і територіальну цілісність в міжнародно прийнятих кордонах. Дякую за вашу увагу і слава Україні. Дякую, пане спікер. А зараз надається слово Франчині, представнику Іспанії, іспанського парламенту. Будь ласка, пані спікер. Я хочу розпочати, дякуючи президенту Нурлейн і делегації Швеції за те, що вони приймають нас у цьому чудовому місті. Пане головуючий Стефанчук, шановні колеги, хочу перш за все ще раз висловити
мою солідарність з Україною і за їхню боротьбу за демократію, за свободу. Я також хочу ще раз від імені Іспанії сказати, що ми завжди не згодилися з тою агресивною війною. Напади дронами на енергетичну інфраструктуру продовжуються, вбивають людей кожного дня. Для того, щоб створити шлях, стабільний шлях, перше нам необхідно те, щоб припинилися вбивства. Ми не можемо функціонувати, це неможливо робити. Іспанія є і буде завжди з Україною. Ми з першого дня приймали українців, які потребували це. 230 тисяч живуть в Іспанії. Ми і далі продовжуємо допомагати їм безпосередньо. І це є мензаха, яке ви можете передати президенту Зеленському, який був в Іспанії минулого вівторка. Він також мав зустріч з Педро Санчес, який анонсував ще 17 мільйонів євро на підтримку України. Також ми будемо підтримувати перемовини, які зараз є з США, для того, щоб ми могли робити прогрес у цьому мирному плані. Я знаю, що президент парламенту Стефанчук нам пояснив це добре сьогодні зранку. Ніщо не повинно робитися про Україну без України. І також щодо Європи без участі Європи. Звичайно, є червоні лінії, які були визначені, і я чітко вірю в те, що ми повинні їх підтримувати, дати гарантії кордонів. Росія не може мати жодного імунітету, коли вони дали стільки болю, стільки жахів Україні. Суверенітет України повинен бути підтриманий. Також в Іспанії ми й далі будемо підтримувати Україну, чи ми можемо для того, щоб вони могли стати членом ЄС. І дуже важливо, щоб вони разом з Молдовою продовжували авансувати свій шлях до ЄС. І зараз, власне, в той момент проходять певні дії у цьому відношенні. Також я хочу нагадати вам про те, що є надзвичайно важливе. І ви розуміємо, що війна багато наносить шкоду і долю. Особливо страждають діти. Нам необхідно робити ще можливо, щоб ми могли привести назад додому дітей, які були викрадені Росією, і також допомагати в реконструкції, відбудові України, бо це повинна бути вільна країна, демократична країна. Ми всі мріємо про це. Слава Україні! Дякую. А зараз я запрошую пану Хелен Бьоркен, президенту Ради. Після того буде пан Ран Понс. Шановні виступаючі, шановні спікер Стефанчук, шановний колега Нолен, колеги, я хочу розпочати чимсь типово шведським. Аба співала «У мене є мрія», пісня, яку ми хочемо співати. Для багатьох з нас це слова надії, резистентності, спроможності, найкращого майбутнього, яке ми хочемо досягти. Україна бореться не лише за свою свободу і за мрію про неї, а також за мирну демократичну Європу. Ваша хоробрість нагадує нам, що ця мрія є варта того, щоб її захищати. Пане голова Верховної Ради Руслан Стефанчук, я хочу також виразити мою вдячність під час недавнього засідання Північної Ради. Ваш заклик, ваше звернення до нашого парламенту вплинуло на нас. Ваша чіткість і лідерство продовжує надихати нас. Ніхто з нас не може повністю собі уявити, що зараз проходить Україна, жахи цієї війни. І це взагалі неможливо навіть собі уявити. Але Україна далі показує надзвичайну хоробрість, силу і зобов'язання на шляху демократії. Захищаючи свою країну, ви також захищаєте Європу і цінності, які об'єднують нас. Мир повинен основуватися на правосудді, а правосуддя вимагає повної реставрації української територіальної цілісності, включно з деокупацією Криму.
Північна Рада, яка була заснована в 1952 році, і 87 парламентарів з скандинавських країн приймають участь повністю з Україною. Ми звинувачуємо Росію у цій жахливій агресії. Україна була в центрі, є в центрі кожного засідання, навіть наших спільних самітів з балтійськими партнерами. Нам дуже було приємно, це була честь для нас через те, що президент Зеленський і українські парламентарі також були присутніми. Екстремістські сили, російські сили роблять все можливе, щоб не дозволити демократично розвиватися Україні. Російська пропаганда і гібридні загрози є більш агресивними і софістикованими. Вони стараються зменшити нашу довіру і розділити нас у підтримці України. Довіра називається дуже часто скандинавським золотом. Це є в дійсності дуже важливо для нас, і ми повинні захищатися. Медіа, кібербезпека є важливою. Ми повинні більш міцніше працювати з питань безпеки і стійкості. Нелегальна окупація Криму в 2014 році це не було лише напад на Україну, це було попередження, що кордони можна знову змінити силою. Ми не повинні і не можемо цього сприйняти. Шановні українські колеги, ми глибоко шануємо вас, і ви маєте нашу неподхитну солідарність. Дорога перед вами є складною, але ви не є самими на цьому шляху. Скандинавський канцлер скандинавських країн буде з вами на цьому шляху. Слава Україні! ОБСЄ, після цього будуть колеги з Мальти і Нової Зеландії. Будь ласка, продовжуйте. Шановні голови парламентів, члени парламенту, ваші високоповажності, я хочу розпочати, виражаючи мою глибоку вдячність шведському парламенту за їхню непохитну підтримку всіх нас у такий важливий момент. Ваше лідерство в дійсності є важливим, і ми глибоко шануємо це і оцінюємо. Сьогодні Україна є на важливих шляхах перехрестя. Необхідно й далі продовжувати боротися і говорити в той же час про майбутній мир. І коли Україну тестують, ми також проходимо це тестування, цю перевірку. Кожний європеєць і навіть кожний демократ. Сьогодні ми повинні бути об'єднаними. Я говорю це і говорив про це кілька тижнів тому. Ми надіємося, що наша сила є важливою. Ми надіємося на те, що не будемо підкорятися аргументові сили. Президент Зеленський і Стефанчук підтвердив це цього ранку. Ми говоримо про наше спільне майбутнє, нашу спільну долю, коли ми говоримо про Україну. Тут ми говоримо про наш континент, де законопорядок повинен бути шанований, верховенство права повинно панувати, соціальне правосуддя і мир. Спільна ціль – це просто сказати, але це не так просто. Мир в Україні повинен бути в дійсності міцним, довготривалим і щоб знову не повпливала якась агресія на це. Це повинно бути частиною кожної пропозиції, кожної візії. І як голова Верховної Ради пан Стефанчук сказав, що червоні лінії написані стражданням українців. Шановні гості, представники асамблей, біля 300 парламентарів представляють більш ніж мільярд людей з 55 країн, з Ванкувера та Ламбатор. І як президент цієї парламентської ради я хочу сказати, що ми з Україною завжди за суверенітет, за незалежність України, за територіальну цілісність, без жодних компромісів. Лише переконання у демократії, правосудді, миру, який повинен основуватися не на верховенстві і праві найсильнішого, а верховенстві права. Ми повинні говорити одним голосом.
щоб не було російської окупації, щоб не було ніяких обмежень для українців захищати себе, щоб не було ніякого вето щодо їхніх європейських намагань. І ми з вами, колеги, домовленості, які робляться нелегальними силами, це не є домовленості, це не є угоди. Минулого тижня ми працювали з коаліцією повернення дітей. Кожного разу, коли дитина забирається, повинно щось робити. Це, що робиться зараз, це не дипломатія, це людська сторона життя. І я хочу завершити, бо я знаю, що я вже перевершив свій час. Нова пропозиція і чітка меседж. Демократична Європа не схиляється. Демократична Європа не страждатиме. Ми будемо завжди з тими, хто стоїть за свободу. Дякую за вашу увагу. Дякую. А зараз ми подивимося відеобесед Ранди де Фалюча з Мальти. Після цього Бран Лі, Палата представників Нової Зеландії. Після тих відеомеседжів пані Клодіана Парлі буде запрошена виступити. Ваші високоповажності, видатні колеги, пані та панове, дозвольте мені розпочати з висловлення моєї вдячності спікеру Андреасу Ноло та голові Верховної Ради Руслану Стефанчуку за їх керівництво та скликання цієї важливої парламентського саміту Кримської платформи у Стокгольмі. Цей захід сьогодні відображає спільне зобов'язання захищати принципи міжнародного права та бути солідарними з Україною. Незаконна анексія Криму у 2014 році було більше, ніж напад на український суверенітет і територіальну цілісність. Це був напад на саму основу міжнародного порядку та спроба замінити верховенство права з правилом сили. Його наслідки залишаються серйозними та руйнівними. У Криму людські права систематично нарушаються. Злочинність, зокрема протитатарської громади, стикається з залякуванням, переслідуванням та культурними репресіями. Півострів був мілітаризований, що дестабілізує весь регіон. Окупація завдала сильної економічної та екологічної шкоди, наслідки чого розширилися за межі України. Кримська платформа була створена для того, щоб забезпечити, щоб ці реальності не ігнорувалися та не забувалися. Вона посилює глобальну політику невизнання, забезпечує форум для координації санкцій та інших заходів і продовжує тиск на агресора, щоб припинити цю незаконну окупацію. Це демонструє, що міжнародна спільнота не може погодитися на перекроювання кордонів через агресію. Отже, наша єдність – це не є символічно, це є важливо. Це показує, що порушення міжнародного права не може і не буде винагороджуватися. Це стверджує те, що ми залишатимось непохитними у нашій підтримці Україні і суверенітету, незалежності, територіальної цілісності в межах міжнародно визначених законів. Це імператив, щоб міжнародна спільнота не просто була засліплена щодо війни в Україні, щоб вони дивились на всі конфлікти, які відбуваються в регіоні та на Близькому Сході. Мальта займається питаннями, пов'язані з Україною, зокрема під час його головування, а тепер в ролі голови Ради Європи, де ми зосередились на підзвітності людських прав та особливо захист українських дітей. Дозвольте мені нагадати також мою участь у запропонованій тестуванні для визначення, чи діти є українцями чи росіянами за походженням. І як президент Комітету сприяння повазі до міжнародного права та моє активне членство в робочій групі IPO з питань мирного вирішення війни в Україні, я підтвердив моє зобов'язання продовжувати працювати заради миру та прагнути забезпечення, щоб Україна завжди залишалася на першому місці в порядку денному під час міжнародних заходів. Дозвольте мені завершити наступним. Міжнародний порядок є лише настільки сильним, наскільки є сильною наша готовність захищати його. Сьогодні ми підсилаємо особисте повідомлення. Україна не одна. Крим – це Україна. І ми стоятимемо разом з Україною, поки ця незаконна окупація не припиниться. Дякую за вашу увагу. Доброго дня.
Мене звати Черрі Брауні, і я є спікер Новозеландської палати представників. Уряд Нової Зеландії пишається своїми відносинами з Україною, і ми продовжуємо боротися над зменшенням повномасштабної агресії Росії проти України. І хоча Нова Зеландія далеко знаходиться географічно від України, ми стоїмо поряд з Україною у боротьбі проти агресії Росії. Ми допомагаємо стійкості Україні в захисті своєї власної батьківщини проти ворога, і ми вшановуємо українців за їхню мужність і стійкість. Ми зробили минулого тижня підготовку для України, українських військ, і ми також маємо спеціальний пакет підтримки для України, який допомагає в зменшенні гуманітарної тяжесті для України. І ми допомагаємо підтримувати Україну у боротьбі за суверенітет і допомагати у підтримці всіх міжнародних сил в допомозі Україні. Ми також ми засуджуємо тих, хто підтримує агресію Росії, і ми говоримо про те, що Росія повинна бути переможеною. І хоч цей конфлікт може відбуватися набагато далеко, ніж там, де знаходяться наші музеї, наші острови знаходяться, але це в нашому серці. І Нова Зеландія з вами в солідарності з Україною і залишатиметься такою беззмінно. Ми будемо продовжувати стояти з вами в ці важкі часи. Слава Україні! І стійте високо, з високо піднятою головою, дорогі друзі. Дякую. Дякую. Наступний спікер буде Клодіана Спагіо, заступник спікера парламенту Албанії. Наступним буде виступати Звіздич. Дякую, доктор Орленд, дорогі спікери, дорогі колеги, шановні друзі. Для мене велика честь представляти мою країну, виступати перед вами на цьому форумі. Ми хочемо зробити все для того, щоб почули те, що ми підтримуємо Україну і європейську безпеку. Я також дуже співчуваю, перепрошую, я дуже вдячна парламентові Швеції за організацію цього саміту, за те, що запросили нас прийняти участь в цьому, і за те, що даєте нам можливість приймати участь в цих об'єднаних зусиллях підтримки України. Албанія з самого початку завжди підтримувала Україну в їхній боротьбі за суверенітет і незалежність. Це важлива позиція, постійна позиція, яка відображається в нашому політичному курсі, виробленні нашої політики, і також у солідарності, яку ми постійно продовжуємо виражати. Для нас це захищається принципом не тільки морального кодексу, але і те, що стосується всього регіону і всього континенту. Як уряд нашої країни ми стараємося висловити не тільки нашу принципову позицію, але і за створення такої громади, яка зможе підтримувати питання проти агресії проти України. Ми стараємося зробити все для того, щоб всі виклики, які виникають в результаті цього конфлікту, були випробуваними на міцність. Ми також хочемо, щоб це все було зроблено на основі міжнародного права, яке є фундаментом європейської безпеки, і не тільки. Дорогі колеги, шановні колеги, ми повинні залишатися в рамках цього конфлікту, бути задіяними до нього, допомогти силам, які могли би виробити міжнародну силу. Ми, можливо, не маємо відповіді на всі питання, але перед нами обов'язок, щоб ми зробили всі відповідні рішучі кроки для того, щоб зробити всі заходи, які ми можемо, щоб обмежити цю агресію і виконати свою роль, яку від нас очікують. Ми повинні не тільки обговорювати питання територій, але і забезпечити те, що регіон залишатиметься стабільним, і мир буде довготривалим.
буде справжня щира співпраця між всіма сторонами. Ми тому віримо, що будь-який мир повинен приймати це все до уваги. І тут також повинні прийматися до уваги інтереси України. І беручи до уваги, що це дуже важливо, тоді свобода і безпека всієї Європи будуть на цьому базуватися. Дякую і слава Україні. Так, героям слава. Наступний буде пан Звіздич. Після того почуємо доповідача Герве. Дякую, пане Звіздич, вам слово. Дуже дякую всім, доктор Нолан, вашій високошановності, колеги, друзі. Дуже важливо приймати участь у в цьому саміті Міжнародної Кримської платформи. Я з Боснії Герцеговини походжу. Ми розуміємо, що таке агресія, окупація і що означає, коли стараються знищити суверенітет та цілісність держави. Підтримка нашого народу, підтримка України не тільки в політиці, але і моральний обов'язок, людський обов'язок всіх. Ми розуміємо, настільки важливо захищати своє право на існування, і ми розуміємо, що треба брати до уваги минуле, теперішнє і майбутнє. І ми повинні сказати, що все повинно бути чітко визначено, включаючи окупацію Криму і інші регіони, які були захоплені, для того, щоб повернути суверенітет України. Це стосується не тільки питання незалежної суверенітету України, але і всіх інших питань. Це міжнародний порядок, це інші питання, які може підривати стабільність по всьому світові. Важливо розуміти, що цілісність, територіальна цілісність буде впливати і на нас. Якщо міжнародна громада буде дозволяти, щоб і сусіди анексували території під всякими різними причинами історичної належності, то завжди така політика буде керуватися правом сильного, а не правом справедливості. І ця практика повинна бути зупиненою, і Україну потрібно підтримати. Україна – це також символ відданості принципам. Ми розуміємо, що парламент України допомагає формувати думку міжнародної громади, не тільки внутрішньої громади. Ми бачимо, що зараз відбувається на наших очах, встановлюється новий світовий порядок, і ми собі не можемо уявити, як буде світ виглядати на наступне десятиліття. І ми будемо стояти перед новими наслідками, які будуть керуватися новими принципами, і ми повинні зробити все для того, щоб будь-яке використання сили не було дозволено, для того, щоб діалог підтримувався і був єдиним способом вирішення будь-яких дискусій, будь-яких непорозумінь. Боснія і Герцеговина знає і розуміє, можливо, навіть краще, ніж будь-яка інша країна Європи, що це те, що не можна приймати за належним, що це наша відповідальність. Конфлікти на нашій території, вони ніколи всередині не були зароджені. Вони завжди надходили із-зовні країни, і тому ми бачимо, що зовнішні актори, такі як, наприклад, Російська Федерація, також втручалися у наші справи, які стосувалися нашої цілісності та благополуччя. І тому ми не повинні допустити, щоб будь-яка територія була силою забрана до іншої держави. Ми повинні дати відсіч агресору, щоб стабільність і мир були безпечними, довготривалими і відповідали нашим потребам. Давайте пригадаємо, що єдине, що нам потрібно для того, щоб попасти в рай, це те, що для того, щоб почалася біда, це коли добрі люди ніколи не будуть нічого казати, і це не можна допустити. Дякую Україні і слава Україні.
І зараз я запрошую нашого наступного представника, пана Люхвет Гервей з Франції. Після того буде виступаючим буде Георг Антас. Будь ласка, пане Гервей, вам слово. Дуже дякую президентові шведського парламенту і дякую колегам. Ми бачимо, що з моменту російської агресії проти України парламенти різних держав допомагають Україні, вашій країні, пане Степанчук, кожного року для того, щоб допомагати в підтримці і показувати свою підтримку Україні, щоб всі країни були запевнені в тому, що в них існує суверенітет, і це дозволяє нам також підтвердити нашу постійну підтримку ваших зусиль, так як люди України продовжують страждати під час бомбардувань і захищати своє життя. Тому я хочу ще раз підтвердити, що ми непорушні стоїмо в підтримці України, і ми не будемо бути порушними в цьому. Коли президент Зеленський минулого тижня був у Парижі, ми знаємо, що було підписано надзвичайну заяву історичного значення, і це показало про те, до якої міри ми готові підтримувати Україну і що ми готові зробити для того, щоб побудувати систему захисту Європи. Наша підтримка непорушна. Ми розуміємо, що крім того, що ви захищаєте свою територію, свою територіальну цілісність, ми розуміємо, що ви також допомагаєте європейській ідеї. Ваші солдати проявляють мужність і силу, мужність і сміливість в захисті Європи. І ми повинні тому бути на стороні України, стати силою з української сторони. І ми бачимо, що нічого не можна зробити про Україну без України, і про Європу без Європи. І ми раді чути, що мирні переговори продовжуються, і ми віддані цій справі. Ми хочемо допомагати вам в цьому процесі для того, щоб побудувати Європу мирну, тому що мир може бути тільки отриманий в результаті перемоги, і перемоги в результаті нашої непорушності, нашої солідарності. Хай живе Україна. Дякую всім, дуже дякую. Наступний виступаючий. Наступний буде виступати представник Греції. Потім готується Харальдсдоттір до виступу. Дякую. Шановний пане спікеру шведського парламенту, шановний спікеру українського парламенту, шановні колеги, шановні спікери різних парламентів. Сьогодні я представляю свій уряд, і я хочу відмітити стійкість українського народу, подякувати їм за це. І ми віддані тому, що будемо робити все для того, щоб підтримати стабільність на нашому континенті. Перш за все, давайте почну з того, щоб сказати, що ми продовжуємо відслідковувати те, що відбувається, які тертя відбуваються, в якому напрямку рухається. І ми надіємося, що рішення, яке буде знайдено, буде на користь українського народу. Мир на довгий час, це буде зроблено тільки за допомогою підтримання міжнародного права. І Греція зараз є членом, непостійним членом
ООН, з Ради безпеки, і ми постійно віримо в те, що ні одного рішення не повинно бути зроблено за рамками України, за рамками Європейського Союзу. Вони повинні активно приймати участь в будь-яких перемовинах стосовно цього, і саме тому Греція не приймає ніяких зусиль, якщо вони робляться за рамками цих країн. І ми засуджуємо російську агресію та окупацію українських територій, включаючи Крим. Це дії, які не можна терпіти, і саме тому ми повинні, ми бачимо, що це із власного прикладу, з власної історії. Ми бачимо, що і частина грецької території також була окупована раніше, і багато що залежить від того, що буде в майбутньому. Ми стараємося зробити все для того, щоб давити на Росію, для того, щоб можна було зменшити цю агресію. І те, що відбувається в Україні, ми розуміємо, що потрібно допомогти Україні, українській економіці, і Греція буде продовжуватися і стояти на стороні сміливого українського народу, який бореться за свою незалежність. Президент Зеленський сказав в неділю про те, що зараз наша співпраця зараз стосується спільного вироблення вирішення економічного питання, енергетичного питання, і також ми надіємося на те, що використання відповідних надійних джерел енергії приведе до стабільної економіки і стабільної ситуації. Дорогі колеги, ми хочемо сказати, що від нашої єдності, від нашої відданості і визначеності буде залежати, чи будемо ми рухатися на цьому шляху для того, щоб забезпечити краще майбутнє і кращу безпеку. Слава Україні! Дуже дякую. Дякую за вашу промову. Зараз передаю трибуну, мікрофон Хараздотіру, першому заступнику спікера Ісландії. Після того буде Марія Берне виступати. Так, будь ласка, пане Хараздотір, вам надаю слово. Дорогі колеги, я продовжую говорити про те, що ми підтримуємо незалежну Україну, і ми хочемо, щоб нас чітко почули. Ми про це говорили минулого року, коли п'ятирічний план української політики було прийнято до уваги, і це було безпрецедентним кроком від моєї країни, який раніше ніколи не підтримував захист іншої країни. І така підтримка України, вона стійка, вона непорушна на політичному фоні політики, яка відбувається в моїй країні, в Ісландії. Це не помінялося із новим приходом до влади нового парламенту минулого року. І, шановні колеги, ми говоримо про те, що надзвичайно важливо для того, щоб ми були українськими партнерами, як партнери залишалися непорушними на стороні України. Ми повинні поновлювати нашу відданість та підтримку Україні, говорити чітко одним голосом проти агресії і говорити все проти тих, хто допомагає агресору Росії. Ми розуміємо, що Росія єдина країна, яка повинна відчувати себе винною за те, що вона скоїла. Те, що зробила Росія, це було порушенням міжнародного права, норм і прав людини. Ми засуджуємо ці дії. Такий брутальний акт агресії повинен зупинитися. Росія має бути притягнена до відповідальності за агресію, за воєнні злочини і за все зло, яке вона причинила Україні. Хочу зацитувати Галтора Лакснеса, нашого Нобелівського лауреата. Зараз говорить ісландською.
Вільний той, хто володіє сам собою. Переклад. Перед завершенням хочу подякувати спікеру Норлену, а також членам Ріксдагу за те, що організували спеціальний семінар, який відбудеться після обіду, про викрадених українських дітей. Ісландія стоїть і докладає усіх зусиль, щоб покарати за ці злочини Росію. Вчора я прочитала пост у соцмережах від друзів з Білорусі, які написали: немає значення, чи Україна переможе, чи Росія програє. І я з цим погоджуюся. Шановні колеги з України, ми вас підтримуємо. Ми підтримуємо вашу боротьбу за те, щоб отримати справедливий мир і добробут для народу України. Ми підтримуємо вас і слава Україні. Дуже дякую. А тепер запрошую пані Марію Бірн, заступницю спікеру Сенату Ірландії, а після неї буде Фабіо Рампеллі. Пані Бірн, вам 3 хвилини. Шановні колеги, дякую вам за запрошення виступати перед вами. Я хочу подякувати організаторам саміту за їхню відданість, щоб розмістити цю важливу платформу і знову ж таки наголосити на брутальності агресивної війни Росії проти України. Від свого імені і від імені Ірландії я висловлюю підтримку народу України у боротьбі проти цієї несправедливої агресії. Усе це спричинило страждання, смерті і руйнування по Україні. Ірландія підтримує довготривалий і справедливий мир. Ірландія виявляє солідарність Україні увесь цей час, і ми продовжуватимемо усі наші зусилля на шляху до спільного європейського майбутнього. За минулі вихідні ми побачили, що рамки переговорів починають набирати форми. Нарешті з'явилася можливість миру і переговорів. Але давайте чітко зазначимо, жоден мир неможливий без українського і європейського голосу. І Україна, і держави Європи повинні брати участь у переговорах. Нічого не повинно вирішуватись про Україну без України. І важливий перший крок – це безумовне припинення вогню. Перед тим, як відбудуться будь-які переговори, треба забезпечити захист суверенності України, безпеки, гарантії надати і не допустити зміну кордонів силою. Україна повинна бути вільною, робити свої власні рішення і вибирати, до яких міжнародних організацій приєднуватись. Ніхто не повинен мати імунітет проти відповідальності за міжнародними законами. Росія повинна відповісти за злочини в Україні, в тому числі за анексію Криму. Ми повинні забезпечити міжнародний правопорядок. Спільну заяву, яку ми підпишемо разом, вона підтверджує нашу підтримку правопорядку, який існує зараз у світі. Ми засуджуємо нападки на людські цінності. Боротьба України – це наша боротьба, а ми повинні далі продовжувати співпрацю, щоб забезпечити мир, справедливість і добробут для усіх. Якщо ми це зробимо, то Європа буде успішна. Нас непокоїть загроза, яка стоїть перед Польщею, Балтійськими країнами та іншими нашими партнерами. Ми хочемо бачити мир в Україні та Європі, і для того, щоб почалися переговори, повинно бути припинення вогню. Запропонований Штатами мирний план повинен підтверджувати наше зобов'язання верховенству права та втіленню європейських цінностей. Наша спільна робота на благо українського народу не повинна похитнутися у наступні роки, щоб забезпечити мир і безпеку у Європі. Дякую і слава Україні. Дякую вам.
Our next speaker is Mr. Наступним буде виступати Фабіо Рампелі, заступник спікера парламенту Італії, а після того буде Фернанд Еткен. Шановні гості, я звертаюся до вас від імені спікера італійського парламенту, від італійського народу. Хочу звернутися до пана Руслана Стефанчука, який рок за роком організовує оцю важливу платформу. Ми кажемо, правда страждає, але ніколи не помирає. Наша ціль – об'єднати міжнародні зусилля, щоб завершити російську окупацію півострова. Дії Росії порушують правила і принципи, які прописані в Хартії ООН та в міжнародному праві. І вони забезпечували 80 років мирне співіснування. Те саме можна сказати про держави Східної Європи. Коли впав Радянський Союз, тоді мир поширився всюди. 24 вересня в Нью-Йорку відбувся саміт, і це було також річницею 20-річної підписання Хартії ООН. І це така символічна дата. Вона підтвердила, що кордони є непорушні, права народів на самовизначення також непорушні. Ця платформа протягом років ставала дедалі сильнішою. Вона підтверджувала зацікавленість і солідарність держав і парламентів для того, щоб захистити суверенність і цілісність України. Італія не визнала результатів референдуму в Криму. Окупація Російською Федерацією була кроком, який ми засуджуємо. Крим – це є Україна. І фактично з 1991 року це була автономна республіка. І тільки Сталін придушив цю автономність. У 2024 році ми відновили нашу підтримку України в рамках нашого мандату президентства і робили усі зусилля, щоб Україна могла досягнути миру. Хочемо нагадати вам, що ми провели 4-ту конференцію з відбудови України у липні в Римі і прописали ключові аспекти плану відновлення і відбудови. І, зокрема, один із аспектів, який там відображався, це інтереси і права кримських татар. За останні роки ми побачили політику русифікацію, обмеження прав людини та свобод. Відповідно, ми повинні підтримувати відновлення автономного статусу півострова Крим, міста Севастополь, адже маємо на руках найбільшу кризу з Другої світової війни. Україна повинна отримати назад свою територіальну цілісність, отримати спроможності оборонятися військово, а також активно бути прийнятою на міжнародній сцені. Ми переконані, що справедливість візьме гору, адже тут йдеться не тільки про агресію проти України, а радше про виклик Європі. Атаки на Київ, усі ці загиблі і постраждалі, жінки, старші люди, руйнування. Давайте не приймати статус-кво як за нову норму. Ми повинні захищати український народ, захищати європейські цінності і забезпечити непорушність вірної цілої
Європи. Вінстон Черчилль сказав: успіх ніколи не закінчується, і поразка ніколи не є фатальною. Тільки бажання продовжувати тримає нас далі. Слава Україні! Дякую. А тепер буде Джуліо Терці ді Сант'Агата, президент Комітету європейських справ Сенату Італії. Пане Терці ді Сант'Агата, прошу до слова. Дякую вам, шановні голови і спікери парламентів, поважні гості, друзі. Мені дуже почесно представляти Італійський Сенат уже вчетверте від початку цієї платформи. І мушу сказати, що за всі ці рази я мав можливість побачити, що Кримська платформа стає політично сильнішою і визначенішою, і більш сконцентрованою на майбутньому. Це дійсно платформа, яка сьогодні заявляє, як я сьогодні заявляю від імені Сенату, непорушну підтримку української суверенності, незалежності, цілісності і територіальної цілісності. Ми хочемо відкинути всі дії Росії проти населення Криму і зазіхання на незалежність України. І якщо говорити вже про ідентичності, то я недавно прочитав звіт спеціального інституту Єльського університету, який проводить супутниковий моніторинг, який показав, що є 200 місць в Російській Федерації, де знаходяться українські діти, які були забрані з їхніх сімей, від їхніх батьків. І там цих дітей тренують, їх мілітаризують, їх навчають, щоб виростити з них солдатів і стерти їхню національну ідентичність. Це є злочин проти гуманності, і за нього треба приводити до відповідальності. Путін і Росія Путіна повинна бути притягнута до відповідальності. І тут я вітаю заснування спеціального трибуналу, який буде судити за цю кримінальну діяльність. Також дозвольте мені згадати екологічну шкоду, завдану війною, в тому числі Криму та Чорному морю. На нашу думку, є чіткий зв'язок між безпекою на Чорному морі та середземноморськими територіями. І це мусить бути нашою проблемою спільною, не тільки європейською. Не може бути втоми від війни, мусить бути тільки більше завзяття боротися далі. Дозвольте сказати мені, усі ці питання повинні не виключати того факту, який мій колега Фабіо Рампелі щойно зазначив. Італія вже на Римській конференції з відбудови Україні заявила, що продовжить допомагати Україні. 10 мільярдів євро було оголошено, договір було підписано, і партнерство між нашими державами буде продовжуватися і надалі. Дякую вам, слава Україні! Thank you. I now invite... А тепер хочу запросити пана Фернанда Едгена, заступника спікера парламенту Люксембурга. Шановний заступнику спікера Швеції, заступнику голови Верховної Ради, Люксембург підтримує український народ у його боротьбі за свободу. У Люксембурзі в нас є девіз. Ми хочемо підтримувати те, ким ми є.
вільними, незалежними і цілісними. Ми хочемо, щоб наші сусіди поважали наші кордони. Люксембург мав у своїй історії загарбання іншими урядами і іншими арміями. І ми розуміємо боротьбу України. Давайте чітко скажемо, Росія – це агресор, а Україна – це є жертва. Ця війна почалася не у 2022 році, а ще з анексії Криму у 2014 році. Більше 10 років народ України страждає від окупації. Населення Криму якраз постраждало першим. Україна повинна брати участь у мирних переговорах і сама визначати свою долю. І для того вона повинна мати голос, щоб визначати це майбутнє. Люксембург та уряд Люксембургу підписав договір про безпеку і співпрацю і довгострокову підтримку. Палата представників Люксембургу висловлює свою солідарність цьому питанню. Пані і панове, ми усі погоджуємося з принципами міжнародного права і з поняттями прав людини. Але, на жаль, є дуже багато ще держав, які усе це не поважають. Крим та інші окуповані території України повинні повернутися. Якщо ми дозволимо агресору продовжувати без покарання, то ми показуємо, що ми схвалюємо ці дії і тим самим підважуємо роки роботи над верховенством права та правопорядком. Ми вітаємо створення спеціального трибуналу. Це рішення було підписано Радою Європи та Україною. Європа робить прогрес, щоб забезпечити свою військову та економічну незалежність. Ми не можемо зупиняти наші зусилля зараз. Ми повинні підсилити тиск на Росію, збільшити санкції, злочинці повинні бути засуджені, а фінансова і військова допомога повинна тривати. Буча, Ірпінь, Ізюм, Херсон, Бахмут, Маріуполь – усі ці злочини не повинні бути забуті, а злочинці, які вчинили всі ці страждання дітей, громадян, всіх їх треба притягнути до відповідальності. Крім того, ми повинні допомогти повернути Крим Україні, а також забезпечити швидке приєднання України до Євросоюзу. Я хочу подякувати вам за увагу. Слава Україні! Дякую. Наступний виступаючий пан Нікола Камай, віце-президент парламенту Чорногорії. Пане Камай, зараз, а потім після нього буде Мілошовський з Північної Македонії. Будь ласка, вам надається слово, пане Камай. Ваші величності, колеги, пані і панове, від імені парламенту Чорногорії я хочу подякувати нашій приймаючій стороні. Ви зібрали нас тут, щоб ми зрозуміли, що підтримка міжнародного закону і захист майбутнього України є важливим, бо це є майбутнє для всіх нас. Чорногорія довгий період часу завжди була за солідарність, мир та людську гідність. Під час конфлікту 90-х роках Монтенегро була країною, де було багато віросповідань, багато національностей. І ми зробили наш вибір. Ми вибрали внутрішній мир, ми вибрали цілісність, ми відкрили наші двері до 450 тисяч біженців. Сьогодні у нас в Європі є найстрашніший конфлікт після Другої світової війни. В цей момент Чорногорія стоїть з Україною за суверенність України, але також ми привержені до діалогу, бо мир – це не лише
коли немає конфлікту. Ми вважаємо, що навіть коли є розходження, дуже глибокі розходження, можна їх обговорити. Кілька тижнів тому ми приєдналися до зусиль НАТО для того, щоб надати допомогу з питань безпеки та тренування. Це дуже важливо. Ми є за мир, де шануються кордони і людське життя захищається. Чорногорія захищає мир. Ми повинні захищати правосуддя. Але в той же час дипломатія повинна працювати, тому що любий мир не можна зробити, якщо немає порозумінь. Чорногорія і далі буде продовжувати бути надійним партнером союзників і братом України, і чемпіоном за об'єднану Європу. Я хочу завершити свою промову питання номер 1 того, що я прочитав в Financial Times. Український суверенітет буде підтверджений. Я надіюся, що це відбудеться, так як я надіюся, що мир буде. Дякую вам ще раз і слава Україні. Дякую. Наступний виступаючий пан Антоніо Мілошовський, віце-президент Асамблеї Північної Македонії. Після нього буде Магдалена Біят. Пане Мілошовський, будь ласка, вам надається слово. Дякую. Пані заступниця спікера, перш за все, я хочу подякувати приймаючій стороні, шведському парламенту і, звичайно, всіх організаторам з України. З самого початку я хочу наголосити, що я дуже радий, що я присутній є тут, де представлені більше 60 країн, які представляють не лише демократично вибрані парламенти та уряди, але також ті, що підтримують свободу і територіальну цілісність України. Я буду більш коротше виступати, ніж я запланував. Я хочу висловити свої думки, що ми можемо зробити як члени парламенту. Перш за все, підтримувати Україну нашою присутністю на ось цьому саміті і подібних заходах, коли питання буде стосуватися України. Чому я це говорю? Тому що наша присутність тут є додатковою мотивацією для українських колег і також додатковою мотивацією для українського суспільства. Вони бачать, вони є свідками того, що вони не одні, що ми підтримуємо їх на міжнародному рівні. Друге, кожен з нас має друзів або зв'язки якісь з колегами, або дипломатами, або офіційними представниками в США. Я думаю, що кожен з нас повинен знайти шлях, як передати послання у підтримку України, підтримка оборони України, підтримувати територіальну цілісність України. Це є в інтересах не лише України, але також та є в інтересах Європи та США також. Ми повинні постаратися прикласти всі зусилля, переконати їх, продовжувати їхню підтримку і співпрацю з Європейським Союзом та країн-членів НАТО для того, щоб захищати суверенність, свободу та територіальну цілісність України. Успіх української боротьби за свободу буде наш спільний успіх. Третє. До нових членів відношуся. Якщо це є можливим, буде дуже корисно, якщо ви можете відкрити перемовини щодо вступу України в ЄС якомога швидше. Якщо існує такий консенсус для такого кроку, це дуже добре. Це добрий сигнал. Але якщо немає такого консенсусу для такого кроку, будь ласка, будьте креативними і зробіть краще, щоб перехитрити Путіна як агресора, щоб побачити більшу картину, щоб Україна була ближче до Європейського Союзу, бо це буде також корисно для Європейського Союзу в загальному. Кілька слів хочу сказати про підтримку македонського уряду і парламенту. Ми дали нашу військову допомогу, скільки це є можливо для нас. Ми також логістичне обладнання дамо, дипломатичну підтримку в Раді Європи, ООН і ОСР. Ми також мали подібну проблему з нашою територіальною цілісності. В той час Україна
підтримувала Македонію. І, звичайно, Македонія буде підтримувати Україну. Хай живе Україна. Дуже дякую вам. Дякую. А зараз я передаю слово пані Магдалена Біят, заступник президента польського сенатора. Після нього буде Влад Оттай. Будь ласка, пане Магдалена Біят. Пані і панове, шановні колеги, так як ми зібрали сьогодні тут, ми розуміємо, що вже більше 11 років прийшло, як Росія старається змінити міжнародний правопорядок. В той час агресор не лише показав, що він не шкодує за це, вони підвищили свій напад в повномасштабне вторгнення. І, власне, це розбитий повністю мир і світ, як ми це знали. І ми повинні зараз робити все можливе, щоб кордони країни змінювалися. Росія, відступай. Це не лише стосується територій, це є надзвичайно важливо для безпеки світу. Крим займає стратегічне місце у Чорному морі, як для енергетичної підтримки, так і постачання харчування для цілого світу. Гуманітарна ситуація на півострові також є складною. Ми заохочуємо Москву зробити все можливе, щоб не знищити кримську ідентичність. Необхідно вибрати для нас новий шлях. Ми повинні визнати, що в тому конфлікті це повинно бути важливим для всієї міжнародної спільноти, не лише в Україні. Також ми повинні думати про кіберпростір. Фізично, що відбувається на полі битви, не так важливо, тому що кожний смартфон також є важливим на полі битви. Ми повинні захищати демократичну систему. Через те і надзвичайно важливо для цілого світу об'єднатися проти агресора. Через те ми вважаємо необхідним більше санкцій проти Путіна і Росії зробити для того, щоб не було російської нафти і фінансовому сектору допомагати. Ми повинні заморожені активи використовувати Росії, тому що Росія розпочала цю війну і вона повинна за неї платити. Ми також зараз знаємо про мирний план, і це говориться в цілому світі. Польща підтримує, а ми говоримо про справедливий мир. І українська перспектива повинна взяти до уваги їх українська цілісність і суверенітет. Це є важливо, щоб Україна була частиною міжнародної структури, мала спроможність захищатися від агресії у майбутньому і чітко повинно бути зрозуміти, що кожна людина, яка відповідає за порушення права людини та міжнародного правопорядку, повинна стати приватсуддям. Лише ось така відповідальність може забезпечити і реставрацію миру і захист принципів міжнародного правосуддя, якого ми всі повинні дотримуватися. Польща та Європа підтримує широку підтримку України. Ми надаємо фінансову допомогу та іншу допомогу Україні, допомагаючи їй боротися проти брутальної російської агресії. Наша допомога є хорошо зробленою, сформульованою для країни, те, що вони потребують. Також ми ніколи не покинемо викрадених українських дітей. Польща разом з іншими країнами привержена підтримці Україні у цій критичній місії. Ми є частиною міжнародної коаліції у підтримці України за повернення українських дітей. І ми будемо продовжувати працювати безперестанно для того, щоб ці діти були об'єднані, воз'єднані своїми сім'ями. Дякую і слава Україні! Дякую. Наступний виступаючий пан Рупето Тайершер, голова комітету міжнародних справ у Туреччині, Фуат Октай. Після цього буде пан Мактін Тюбечі. Будь ласка, вам надається слово. Спікер шведського Рейхстагу, Верховна Рада і голова Кримсько-татарського меджлісу, шановні спікери парламентів. Мені дуже приємно приймати участь у 4-му парламентському саміті Кримської платформи. Як
бо це є свідчення нашої підтримки України, її територіальної свідомості, її територіальної незалежності та суверенітету, а також прав татарського народу. Ми зараз знаходимося на здоріжжі критичного моменту, так як війна продовжується і далі, розрухи, втрата людських життів. Нові ініціативи були прийняті на столі і переговорів. Український народ переконаний, що вони повинні мати свободу, квітучу Україну. І це в цьому ми її підтримуємо. Після нелегальної російської анексії Криму Росії у 2004 році Туреччина була однією з найміцніших країн, які підтримували Україну і права кримськотатарського народу. Цей підхід показує не лише нашу дружбу, але також нашу віру у мир, правосуддя і правила, які основуються на міжнародному праві. Будучи представником Туреччини, яка має більш ніж 3 мільйони кримськотатарських людей, кримськотатарського походження, я думаю, що ми і далі будемо підтримувати права татарського народу. Ми повинні захищати права татарського народу, щоб їхні права не були відібрані у них. І так, як ми це вже і робимо, ми й далі будемо продовжувати робити все, що ми можемо, для того, щоб забезпечити безпеку та добробут українських кримських татар, наших братів і сестер. Ми також продовжуємо прикладати зусилля для того, щоб кримські татари були випущені з тюрем, російських тюрем. Ми розуміємо, що досягнення справедливого миру в Україні є важливим не лише для нашого регіону, але також для цілої міжнародної співдружності. Туреччина вперше зібрала сторони і започаткувала ініціативу Чорного моря, зернову ініціативу Чорного моря. Ми досягли успіху у гуманітарній сфері, обмін військовополоненими і також повернення солдатів. Ми будуємо імпульс для того, щоб продовжувати перемовини в Істамбулі. Ми слідкуємо за новими ініціативами і постійному контакті є з усіма учасниками, які вносять вклад у ці зусилля, заохочуючи справедливий і триваючий мир і завершення цієї війни, яка і далі продовжується. Туреччина також підтримує відбудову і реконструкцію України. І ще раз я хочу подякувати організаторам і учасникам за це на цьому важливому саміті. Дякую. Наступний виступаючий пан Макен Дебаче, заступник спікера Національної ради Словакії. Будь ласка, пан Дебаче, у вас є 3 хвилини. Пані і панове, і Словакія в цьому році була відразу проти цієї агресії резолюції ООН. Ми не признали нелегальну анексію Автономної Республіки Криму та Севастополю. І ми закликали завжди за завершення цієї окупації, за деокупацію, за те, щоб допустити міжнародних спостерігачів і демілітаризувати півострів. Позиція Словаччини – це дотримання зобов'язань щодо хартії ООН. Ми не визнали так званого референдуму, бо це було зроблено примусово і не дотримуючись міжнародного права. Ми повністю підтримуємо суверенітет і територіальну цілісність України в кордонах, які визнані міжнародним правом. І позиція словацького уряду завжди
була такою, і ми це підтверджували на засіданнях Кримської платформи. Словаччина також визнає, що мирна, демократична Україна є у наших національних інтересах. Ми вітаємо всі ініціативи щодо всеохоплюючого, триваючого і чесного миру. Я хочу ще раз це повторити. Тривалий, чесний і всеохоплюючий мир. Словаччина також допомагає у гуманітарній сфері. У нас було 3 засідання нашого Кабінету міністрів. Ми далі продовжуємо приймати участь у допомозі військової місії Європейського Союзу. Словаччина не надає військове обладнання більше. Військові експорти до України були найвищими, що ми могли зробити, базуючись на комерційній основі. Словаччина також приймає участь у зусиллях реконструкції і підтримує майбутнє членство України в Європейському Союзі. Як, можливо, ви знаєте, в Словаччині в парламентській опозиції, можливо, у нас є багато неузгодженостей з теперішнім урядом щодо політики стосунку до України. Дехто приймає сторону Росії і вже не повторюють, які є причини цієї російської агресії проти України і як це може завадити розвитку сусідніх країн. Але всі політики передових переконань розуміють, що необхідно повернути 45 тисяч викрадених дітей. Наша історія навчила нас, що якщо є така імперська жажба охоплення і захоплення людей, це є погано. І ми завжди будемо підтримувати Україну проти цього. Дякую вам за вашу увагу. Дякую. Зараз Даніель Крівець, віце-президент Національної асамблеї Словенії. Після нього буде пан Саян Марото. Будь ласка. Шановні президенти, доповідачі, шановні колеги, пані та панове. Минає ще один рік надзвичайних труднощів для українського народу. Дозвольте мені спочатку висловити свою глибоку повагу народу України, який продовжує мужньо та рішуче боротися за незалежність та територіальну цілісність своєї країни. Свідчення величезних людських трагедій, які кремлівський режим щодня завдає українському населенню з початку незаконної анексії Криму, та стикання з діями, які суперечать усім основоположним принципам, на яких базується мир, безпека, співпраця між державами, принципом, закріпленим у міжнародному праві та статуті Організації Об'єднаних Націй, кожен день служить потужним нагадуванням про наш обов'язок продовжувати підтримувати країну, що зазнає нападу, та народ, який жертвує своїм життям, захищаючи батьківщину та наші спільні цінності. Парламентський саміт Кримської платформи залишається непохитною опорою цього зобов'язання, важливим інструментом у наших зусиллях щодо захисту міжнародного права, державного суверенітету та безпеки європейського простору. Україна терміново потребує нашої постійної політичної, гуманітарної та військової допомоги, а також інші форми допомоги. Зараз наближається зима, і це надзвичайно важливо. Необхідно негайно допомагати Україні, включаючи підтримку в опаленні, теплому харчуванні та відбудові пошкоджених будинків. Ми також повинні рішуче підтримувати ініціативу президента України щодо повернення викрадених та насильно депортованих українських дітей. Ми повинні далі продовжувати невпинно працювати над забезпеченням їхнього швидкого повернення. Наші вимоги щодо звільнення всіх політичних в'язнів та інших цивільних осіб, особливо кримських, багато з яких терміново потребують медичної допомоги, також залишаються непохитними. Доля викрадених українських дітей та утриманих цивільних осіб має бути на передньому плані наших мирних зусиль. І не забуваймо про кримських татар, корінного народу Криму, який до кінця 19 століття становив більшість населення півострова, але сьогодні представляє лише його частину. Є живими свідками жорстокості послідовних російських режимів, як минулих, так і сучасних. Ми повинні якомога рішучіше та так часто, як це необхідно, засуджувати ескалацію жорстоких російських атак на цивільне населення, цивільну інфраструктуру та енергетичні об'єкти. Викликає глибоку тривогу той факт, що кількість жертв серед цивільного населення, спричинених ударами безпілотників та ракет СІ-3 зросла на 30% лише за цей рік. Ми вітаємо процедуру встановлення
Міжнародної комісії з відшкодування збитків. Створення реєстру збитків для України є важливим міжнародним досягненням і важливим першим кроком на шляху до створення механізму, який може забезпечити справедливість та відшкодування збитків для України та її народу. Ми повинні продовжувати посилювати нашу підтримку дипломатичних зусиль, спрямованих на досягнення міцного та справедливого миру, заснованого на верховенстві права, миру, який перш за все має бути прийнятним для України. Пані і панове, лише Україна може вирішити своє майбутнє. І любі домовленості повинні включати гарантії для України, щоб історія не повторяла себе знову. Я також надіюся, що незабаром ми зможемо вітати Україну як члена Європейського Союзу. Слава Україні! Дуже дякую. А тепер я передаю слово нашому наступному доповідачу, пан представник з Іспанії. Шановні колеги, ми зустрічаємося у момент надзвичайного тиску на Україну і в час великої відповідальності для Європи. Ми хочемо, щоб було вирішено з нашою участю, який мир, який світ ми будемо разом будувати. Це не є відносини між рівними сторонами. Це країна, на яку напали, і цю країну просять підписати під великим тиском те, що хоче інша сторона. Путін, незважаючи на те, що вірять інші сторони, не має дійсного тиску з політичної та економічної сторони. Тільки російський народ може привести до закінчення цієї війни. Українські представники, офіційні особи, провели величезну атаку дронами тільки вчора, вбивши знову ще більше українських людей. І це є таким значним елементом цього 28-пунктного плану про мир в Україні, який передбачає припинення вогню. Ми бачимо, що в конфлікті, який відбувся між Гамасом та Ізраїлем, вважалося, що припинення вогню – це дуже важлива передумова для того, щоб було досягнуто мирної угоди. А в Україні це зовсім по-іншому робиться. Спочатку вимагається повне прийняття умов, а вже потім припинення вогню. Чому від України вимагається все прийняти наперед, а все, що стосується України, не підтримується іншим світом? Чому це настільки швидко вирішується? Чому ніхто не відстоює права України? Зараз у Женеві, коли ведуться переговори, вони повинні відображати українські пріоритети, основні, ключові пріоритети для України. Надіємося, що це буде новинами і буде повідомлено світові. Ми бачимо, що Володимир Зеленський говорив про те, що Путін, він хоче зробити легальним те, що він раніше викрав в Україні. Друге, кордони не можна змінити силою. І наступне, військові злочинці не повинні залишитися безнаказними. Тому ми не повинні повернути голову в іншу сторону. Іспанія і Європейський Союз в цілому, ми будемо стояти за тим, що Україна вирішить, буде важливим для неї. На наступні дні чи тижні ми зробимо все від імені солідарності, тому що Україна – це є наша нація, і вона під атакою, її атакують, і ми повинні допомогти для того, щоб захистити демократію у нас. Слава Україні! Дякую героям слава, дуже дякую. Дякую. Зараз прошу нашого наступного доповідача, заступника спікера Палати общин із Великобританії. Після того буде пані Куришко.
Дуже дякую, пані заступник спікера, пан заступник спікера України. Дякую всім за те, що запросили нас. І я тут присутня для того, щоб підтвердити, що наші представники повинні говорити про те, що, до речі, наш голова зміг з Великобританії приїхати сюди, але для мене велика честь представляти нашого голову для того, щоб показати нашу солідарність нашим друзям з України. В цьому році ми вже відмічаємо 10 років нелегальної анексії Криму Росією. І Великобританія сильно підтримує, міцно підтримує саме цю міжнародну платформу по відношенню до Криму. І ми хочемо зробити все для того, щоб Росія понесла відповідальність за анексію цього регіону. Ми дуже пишаємося нашими стосунками між нашими парламентами України і Великобританії. Ми вітаємо спікера Стефанчука у нас. Наш голова надіється, що наступний саміт буде в Лондоні проведений. І ми будемо очікувати цієї події, будемо вітати всіх представників українського парламенту. У нас Великобританія підтримує стійко, непорушно Україну в боротьбі проти агресії Росії. І ми відмовляємося прийняти нелегальну анексацію Криму Росією. Україна повинна вирішувати, які будуть її кордони. Міжнародні кордони не можна міняти силою. Великобританія буде далі використовувати визначення, що становить порушення прав людини в Україні. І Великобританія буде постійно працювати для того, щоб захищати права людей в Криму. І ми будемо продовжувати звертати увагу на те, що Росія робить в Україні. Росія постійно порушує права людини, і ми повинні привести Росію до відповідальності за це. Одним із особливо важких злочинів є те, що вони насильно вивезли з України тисячі дітей. І в цьому році наша Палата общин обговорює ці питання. Ми постійно звинувачуємо Росію в неправильних діях. Ми говоримо про те, що вони проводять ідеологічну обробку та мілітаризацію українських дітей. І ми робимо все для того, щоб можна було безпечно повернути кожну з цих дітей назад додому, до своєї землі. Це не просто кампанія, яку ми можемо залишити. Це боротьба за кожного з нас. Великобританія залишається відданою питанням захисту того, що відбувається в Україні, за суверенітет України, за територіальну цілісність, щоб вона була відновленою в Україні. Ми, як парламентарі, повинні продовжувати виражати підтримку Україні, Криму. І ось цей форум – один із таких важливих моментів, який ми робимо, в якому ми працюємо, тому що Україна – це Європа. Дуже дякую і слава Україні! Дякую. Дякую також Великобританії за те, що вони погодилися бути господарем і приймати наступний саміт Кримської платформи в себе. Зараз надаю слово Ользі Куришко, яка є постійним представником президента України в Криму, а після цього буде пан Іглесіас. Шановні пани і панове, як постійний представник Республіки Крим, я дуже маю велику честь перебувати тут. Для мене це дуже важлива подія бути тут. І це особливо важливо сьогодні, коли демократичний світ бачить, що вимагає агресор. Наша присутність тут є доказом того, що демократичний світ не здасть Україну, і включаючи Крим. Тому що це питання нашої спільної безпеки.
Війна розпочалася із окупації Криму у 2014 році, а 8 років після того Росія почала використовувати півострів як плацдарм для повномасштабного вторгнення на материкову частину України. Присутність Росії в Чорному морі привела до військової, продовольчої та екологічної катастрофи. Більше ніж за 11 років окупації Росія перетворила український півострів на центр незаконного перевезення та мілітаризації дітей за порушення людських прав, за насильну паспортизацію, за насильницькі зникнення, за тортури, переслідування і так далі. Але Росія не досягла своєї мети, яку була головна для неї. Вона не зламала дух наших громадян у Криму. Вони продовжують надіятися на звільнення та активно підтримують Україну. Як на полі бою, так і в окупованому Криму українці чинять опір окупації в різних формах. Парламенти відіграють вирішальну роль у звільненні Криму. Саме ви ухвалюєте закони про санкції, саме ви формуєте позиції своїх урядів щодо України. Разом ми повинні наполягати на звільненні кожного політичного в'язня. Серед них журналісти, активісти, релігійні діячі, науковці, пересічні громадяни, матері та учні. Чия провина тільки в тому, що вони підтримують Україну. Серед них Богдан Зідза, Ірина Данилович, Галина Довгопола, Апас Куртамет, Осман Аріфмеметов та багато інших. Доки Крим залишатиметься під контролем агресора, це буде продовжувати становити загрозу для багатьох країн. З Криму Росія може поширювати свою агресію далеко за межі України. Я дякую Швеції за підтримку України та за проведення цього саміту. Я дякую всім, хто сьогодні тут присутній та стоїть на твердій позиції за Україну і за те, що Крим є Україною. Дякую дуже. Тепер я запрошую пана Фернандо Адольфо Іглесіас, президента Комітету із закордонних справ Палати депутатів з Аргентини. Наступним буде пан Енріке Гуерлін Лара. Мій Бог ніколи не дозволить нам, щоб ми знову побачили те, що Росія, дурості, які Росія буде собі дозволяти. Це сказав ще Пушкін. І вже багато років пройшло з того часу, коли були ці слова написані. І Росія дуже багато всяких імперіалістичних кроків створила. Багато стало причиною різних війн, включаючи в Європі. І країни, які є сусідами Росії, поділені на 4 країни, на 4 групи. Ті, які запросили до себе південь, ті, хто були захоплені Сталіном, ті, кого захватив Путін, і ті, кого захватили вони всі. В 2014 році Крим, 2022 рік решта України. З того часу ми робимо все, що ми можемо зі своєї позиції, своєї дистанції для того, щоб допомогти Україні. Приймаємо участь у міжнародних форумах, приймаємо участь в міжнародних конференціях з моїм колегою Олександром Русланом та іншими, з паном Умеровим. Ми створили парламентарську групу про дружбу з Україною. Ми приймали участь як країна у тому, щоб повернути українських дітей. І ми також, один з наших представників був нагороджений Верховною Радою за зусилля в допомозі Україні. І за це ми дуже дякуємо Олександрові та всім іншим. Президент Зеленський сказав нам сьогодні, що Путін хоче, щоб законно визнали те, що він викрав. Президент Зеленський сказав, що агресія –
це не те, що ми можемо ігнорувати і продовжувати жити далі. Президент Зеленський та український народ живуть в дуже важкий час. Їм потрібно приймати дуже важкі рішення в наступних кілька днів і в майбутньому. Але вони повинні знати, що вільні люди світу, всі разом з ними. І я хочу закінчити свої слова поезією. 1 вересня 1939 року Гітлер завоював Лінц і почалася Друга світова війна. Британський поет, який на той час жив, написав поезію, написав поему, яка була найбільш цікава про політику. І давайте я своєю поганою англійською мовою вам попробую сказати, чим воно закінчиться там. Пам'ятайте вересень 39-го року, 1 вересня, в ту ніч війна незалежно від брехні почалася, і всюди будь-які іронічні заклики, обмін інформацією відбувалося. І всякий порох, всякі заяви, і показали про те, наскільки нас турбує те, що відбувається. Слава Україні! Дякую за увагу. Наш наступний виступаючим буде Енріко Горелін Лара. Він є сенатор, національного сенату Аргентини. І наступним буде пан Ван Гуф. Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня всім організаторам, які організували цю подію. Ми надзвичайно вдячні за вашу гостинність. І як сенатор Республіки Аргентина мені дуже приємно приймати участь в цьому міжнародному заході, міжнародній кримській платформі. І в своїй закордонній політиці ми керуємо принципами міжнародного права, і ми віримо в те, що можна будь-який конфлікт вирішувати мирним способом. Звичайно, ми не признаємо анексацію Криму, і ми підтримуємо територіальну цілісність України в тих рамках, в яких на міжнародному рівні визнано територію України. І тому ми завжди проти тої агресії, яку Росія почала в 22-му році. Ми віримо в те, що ніякі зміни територіальні не можуть відбуватися за рахунок сили і сильної агресії силою. І ми повинні співіснувати мирно між сусідами. Ми віримо, що це повинно бути зроблено, тому що свого історичного досвіду ми таке подібне переживали і в це віримо. Ми знаємо, що острова Фолклендські острови, була вирішена їхня доля дипломатично, і ми тому віримо, що може бути мирне рішення, дякуючи рішенню Організації Об'єднаних Націй. Я просто хочу ще раз підтвердити те, що дуже важливо приймати це до уваги в міжнародній поведінці, і ми завжди будемо підтримувати за мир для всіх. Ми не підтримуємо порушення прав людини, звичайно ж, засуджуємо порушення прав людини і те, що відбувається з Кримом. Тому, як парламентарі, ми віримо, що це наше зобов'язання в тому, щоб заохочувати ті ініціативи, які будуть захищати населення, надавати допомогу. І ми, як парламентарі, можемо багато зробити в тому, щоб це було забезпечено, щоб ми кращим досвідом обмінювалися між собою, щоб ми запевнили прозорість та допомогу у наданні міжнародної гуманітарної допомоги. І також, щоб допомогти побудувати мир на цінностях демократії, щоб ми могли створити мир, який буде довго тривати.
І наша підтримка завжди за Україною, і ми віримо в те, що міжнародне право завжди буде основою, і критики не можуть міняти міжнародний порядок чи світовий порядок, порушуючи це право. Тому Україна завжди буде отримувати нашу підтримку. Ми дякуємо також шведському парламенту, українському парламенту за те, що приймали, організували цю подію, і ми віримо, що будемо, коли працювати разом, ми досягнемо миру і забезпечимо міжнародне право. Дякую. I now give the floor. Дуже дякую. А тепер запрошую пана представника Бельгійської палати представників, а після того буде пан Дудо. Дякую, пане спікере і пане голово, шановні колеги. Мені приємно звертатися до цієї кримської платформи. Боротьба стала символом боротьби між міжнародним правом та силою. Ситуація залишається складною. А ми, як європейські парламентарі, маємо досить таки чітку роль. З 2022 року я щороку приїжджала в Україну, і не було сумнівів, що ситуація просто жахлива. Люди день за днем, ніч за ніччю живуть під загрозою російських дронів та ракет. А наша місія повинна бути чіткою. Ми повинні продовжувати підтримувати Україну стільки, скільки потрібно. Позиція Бельгії однозначна. Не може бути жодної мирної угоди без повної участі України. Не може бути жодного сталого миру без повної поваги до суверенітету і територіальної цінності України. Наш прем'єр-міністр наголошує, що російська агресія становить банкрутство ціннісної демократії, і всі відповідальні повинні понести кару. Ми дякуємо за зусилля Сполученим Штатам, щоб просувати мир, але одночасно зазначаємо, Україна і вільний світ повинні перемогти. Варто згадати слова президента Рейгана, коли його запитали про стратегію роботи з Радянським Союзом. Він сказав: ми переможемо, вони програють. І це повинно стати нашим керівним принципом при розробці мирного плану, який би забезпечив справедливий і довгостроковий мир. Бо мир може бути сталий тільки тоді, якщо Україна буде після нього сильнішою, а не слабшою. Сильнішою у Європі. І саме тому будь-який мирний план повинен становити більше, ніж просто завершення воєнних дій. Повинна бути відбудова України, а також підтримка Україні на шляху до євроінтеграції. Шлях до миру насправді простий, колеги. Але ми зобов'язані підтримати суверенність і гідність Україні. Ми можемо досягнути угоди, яка не тільки зупинить зброю, але й покладе фундамент для стабільної, безпечної і вільної Європи. Прагнення України – це також і європейські прагнення. Закон понад силу, свобода понад кайдани. Дякую і слава Україні! Thank you. I now invite Mr. Dunya Mango. А зараз хочу запросити пана Нунго Дудо, представника Сенату Демократичної Республіки Конго. А потім буде пан Дешвік виступати. Прошу до слова вас. Leurs Excellences, honorables parlementaires. Шановні гості, шановні депутати, представників своїх націй,
Пані і панове, для мене велика честь виступати на 4-му саміті Міжнародної Кримської платформи тут, у Стокгольмі. Мені б хотілося передусім від імені конголезького парламенту, а там у нас є 400 законних представників народу, подякувати державам-організаторам за запрошення Демократичної Республіки Конго на цю подію. І також за гарний прийом нашої делегації. Пані і панове, занадто часто в останні 30 років ми бачимо, що відбуваються лише війни, відбуваються проблеми з безпекою. Ця ситуація дуже схожа на українську. З одної сторони є агресія Росії проти свого сусіду України, а з іншого боку в нас є Руанда, яка проявляє агресію проти Демократичної Республіки Конго, свого сусіда. Наслідки для обох страшні. Тисячі жертв, руйнування економічної інфраструктури, тисячі біженців, жінки, діти, їх гвалтують і вбивають. Як жест солідарності і щоб підтримати демократичні цінності, парламент Демократичної Республіки Конго навіть на секунду не завагався прийняти запрошення цього форуму. Але Демократична Республіка Конго – це не тільки країна війни, але і надії, яка бере участь у динамічній дипломатії завдяки президенту Антуану Текуломбо. Демократична Республіка Конго – це також держава, яка має величезний економічний потенціал. І не забуваємо, що ми також мали геологічний скандал. Там в нас величезний гірничий потенціал, в нас є поклади кобальту, золота, міді, діамантів та інших мінералів, які мають стратегічну цінність. Хочу скористатися нагодою і зазначити про готовність нашого парламенту працювати з парламентами ваших держав, представленими тут. Держави, які би хотіли співпрацювати з нашою державою, заявляю, наші двері відкриті для вас і для ваших бізнес економічних операторів. Ще раз хочу повторити, що ми сприятимемо політичним та іншим процесам, щоб ви могли вести бізнес у нашій державі. А якщо ваші держави вже мають двосторонні угоди з Демократичною Республікою Конго, але парламент ще не ратифікував ці угоди, то, будь ласка, підійдіть до мене, ми організуємо робочі зустрічі, щоб прискорити ці угоди, а також процес ратифікації. Ну і нарешті, дозвольте ще раз нагадати прагнення нашого парламенту підсилити співпрацю з усіма парламентами, представленими тут, у взаємній повазі, заради спільної вигоди, заради миру, як в Україні, так і в Демократичній Республіці Конго. Ми повинні працювати на благо стабільнішої, мирної і багатшої спільноти. Вітаю, слава Україні і слава Демократичній Республіці Конго. Дякую. А тепер передаю слово Дереку Бошвікові,
Комітет закордонних справ з Палати представників Нідерландів, а потім буде пан Аняско Вера. Дякую, пане голово. Дозвольте подякувати шведському Рікстагу за гостинність. Як тільки я зустрічаю українську делегацію в останні 3,5 роки, вони завжди починають з подяк нам. І вони досі це роблять. Але не вони повинні нам дякувати, а ми повинні дякувати їм. Бо хоробрі українці борються не лише за власне виживання і незалежність, але і за спільні наші цінності, за безпеку і за наше спільне майбутнє. Ми не тільки мусимо дякувати їм, ми ще й маємо вибачатися перед ними. Ми на Заході занадто довго ігнорували попередження, які Україна та інші наші друзі в Східній Європі, в Балтійські країни, скандинавські країни нам давали. Навіть після того, як 285 невинних життів постраждало при збитті літака нідерландських авіаліній, ми все одно нікуди не порухалися. Ми вірили, що через залежність економічну режим Путіна зміниться, але він не змінився. Ми змінилися. Ми були жалюгідними буржуа, які тільки власними інтересами переймалися. А натомість ми повинні захищати демократію, цінності і міжнародне право. Тепер це все в минулому. Завдяки хоробрим українцям ми ще можемо повернути цю хвилю. Ми повинні надавати медичні препарати, зброю, фінансові ресурси, а також боєприпаси, а також повинні впроваджувати санкції, щоб не було в них ніяких дірок, ніяких сумнівів. Ми повинні припинити імпортувати російський газ і нафту. І, будь ласка, конфіскуйте російські заморожені активи. Не бійтеся монетарних ризиків. Давайте створимо сильну грошову систему. Давайте не дозволимо їй впасти перед моральними сумнівами. Я переконаний, що монетарна система повинна бути заснована на цінностях. І тепер завершу кілька слів про мирний план. Над дахами Маріуполя і Авдіївки, над могилами Ірпеня і Бучі, над розбитими мріями викрадених українських дітей можна почути відлуння тих людей, які закликають до миру. Давайте прислухаємося до них і скажемо: ніхто, ні європейці, ні американці і точно не росіяни не можуть диктувати українське майбутнє. Це може зробити тільки український народ. А в цьому ми повинні його підтримати. Слава Україні! Thank you. Our next speaker. Дякую. Маємо Гоана Мануеля Аняско Вера, президента Комітету закордонних справ із Парагваю. А потім послухаємо від Андрея Барбаран Реяс. Шановні високопочесні гості, пані і панове, представники делегацій, дуже почесно, як голові Комітету закордонних справ представляти свою країну на 4-му саміті Кримської платформи у Стокгольмі. Я вдячний за запрошення, а також за теплий прийом, який нам виявили. Також ми хочемо відзначити українського посла, бо його відданість допомогла підсилити зв'язки з нашою країною, тому його присутність дуже важлива. Парагвай займає чітку і зрозумілу позицію, яка захищає міжнародне право, суверенність і
каже, що жодна територія не може бути окупована чи анексована силою. Ми переконані, ми ще раз заявляємо, Парагвай не визнає анексії Криму, ми не вступаємо в переговори по міжнародному праву. Для нас це злочин, Крим – це Україна, а для того, щоб рухатися до системи, в якій верховодить право, для того, щоб знайти мирне вирішення усіх контроверсій, ось до чого ми повинні йти. Ніякого визнання окупованих територій, покарання за злочини і притягнення до відповідальності за руйнування, фінансове відшкодування. Оці всі принципи ми захищаємо, як Парагвай. Ми підтримуємо усі зусилля на підсилення світової єдності для того, щоб не допустити порушення фундаментальних норм. Ми працюємо заради стабільності і безпеки держав, які взаємно поважають одна одну і співпрацюють у мирі. Крім того, ми цінуємо можливість обмінятися парламентськими експертами, висловити солідарність з боку нашої держави і готові далі працювати заради конструктивної єдності і розробки демократичних рішень, які нам зараз потрібні. Парагвай ще раз підкреслює своє прагнення до миру, захищає співпрацю між демократичними державами, а також закликає міжнародну спільноту забезпечити справедливий світ, безпеку і слава Україні. Дякую. А тепер Росанджела Барбара Андріас, Республіка Перу, а після того лорд Пітер Рікердс. Доброго дня, шановні гості. Дякую. Я тут представляю Перу. Мені дуже почесно виступати від імені Перу на цій платформі. Ми дякуємо шведському парламенту за гостинність, а Україні за те, що дали нам цей простір. Наша солідарність – це є дуже важливий механізм для підсилення миру та міжнародної співпраці. Ми прагнемо мирного вирішення міжнародних конфліктів. Ми розділяємо цінності, які дозволять в мирі співіснувати державам, а також боротися з новими загрозами в світовому мирі. Територіальна цілісність дуже важлива. Перу переконана, що будь-які зміни кордонів повинні відбуватися мирно та відповідно до Хартії ООН. Ми висловлюємо наше зобов'язання дотримуватися міжнародного права та прав людини. Ці дії мають значні наслідки – гуманітарні, фінансові. І ми готові підтримати всі міжнародні ініціативи, які приведуть до сталих і справедливих рішень. Ми, як парламентарі, відіграємо ключову роль. Ми хочемо продовжувати роботу дипломатично. Ми підтримуємо пошуку сильного консенсусу, а також забезпечення механізму, який би забезпечив співпрацю, солідарність на міжнародній арені. Ми ще раз підтверджуємо нашу відданість спільним цінностям. А ця платформа якраз і працює в цьому напрямку. Хочу подякувати українському народу за його героїчну боротьбу і за те,
що вони захищають цінності, які ми тут обговорюємо на цій платформі. Також ми можемо підсилити зв'язки між членами парламенту через діалог і взаємоповагу. Дякую. Дякую. А зараз я запрошую лорд Фретер Ріхетс, голова Комітету європейських справ в Палаті лордів. І ви почуєте зараз від нього, а потім від Дарини Підгорної. Пане головуючий, і дуже приємно представляти тут спікера Палати лордів на цьому важливому саміті. Я хочу привітати наших господарів Швецію за таку чудову організацію. І також пана Стефанчука за його чудову промову. Це є надзвичайно критичний час, бо Україна не лише бореться за свою незалежність, але також за безпеку всіх нас у Європі. Я був 40 років британським дипломатом, і я ніколи не бачив ситуацію міжнародну таку небезпечну, як зараз. Успішний британський уряд зараз на стороні України, навіть ще був перед навалою 2022 року. Ми робимо все, що є у наших силах, надавати військове обладнання, щоб підтримати Україну, також як і інші європейські лідери, які працюють дуже тісно з президентом Зеленським демократичним чином для того, щоб могли домовленості мирного загладження зробити. Також я впевнений, що ми всі розуміємо, наскільки Україна бажає, щоб ось це руйнування і знищення України припинилося. І я впевнений, що ми всі так думаємо, сказав пан Руслан, що ми всі хочемо, щоб людина з гідністю почувала себе в Україні. Домовленості любі повинні захищати мирні домовленості, щоб ми могли досягнути. І, звичайно, оцей план з 20 пунктів, він не включає цього. І коментарі президента Зеленського, які були зроблені недавно, сказали, що Путін хоче правове визнання того, що він вкрав. І я думаю, що це є якраз в основі всього. Жодне мирне залагодження повинно вимагати здача території. Включно необхідно вимагати, щоб Росія забрала свої війська як з Кримського півострову, так і з окупованих територій. Це є надзвичайно важливий принцип хартії статуту ООН. Не використовувати силу проти територіальної цілісності або політичної незалежності любої держави. Колеги, президент Путін, можливо, потребує перечитати хартію ООН. І там є щодо політичної незалежності. Це означає, що Україна має повне право повністю вибирати свою безпекову політику і альянси. Російська агресія вже привела до важливих змін у ландшафті європейської безпеки. Через це фактично і Фінляндія, і Швеція приєдналися до НАТО. І зараз колега з Нідерланд сказав, що ми не швидко відповіли на агресію Росії. Я говорю тут про європейську реакцію, також говорячи про коаліцію бажаючих, які хочуть допомогти Україні, як тільки буде припинення вогню. Надзвичайно важливо цей імпульс стримувати. На завершення, і так як ми завершуємо вже наше пленарне засідання, і я хочу запросити вас на наступне засідання у Лондоні. Наступного року побачимося у Лондоні. Слава Україні! Дякую. Дуже дякую. А зараз останній спікер, пані Дарина Підгорна. Вона є старший захисник мережі експертів Кримської платформи. Дякую, пане головуючий.
делегати, дякую за ту можливість представлено говорити перед вами на цьому саміті щодо України, Криму і можливостей мирного вигодування. Від імені мережі фахівців Кримської платформи я хочу поділитися з вами кількома історіями, які ми чуємо в Криму. Жінка, яка продавала наволочки на ринку, була засуджена як та підтримує терористів і укронації за те, що сині і жовті наволочки вона поставила один біля одного. Потім також у Феодосії школярі пішли в музей на виставку, де українську армію показують як гвалтівників і руйнівників в Курському регіоні. Починаючи з 22-го року Росія конфіскувала біля 2600 приватної власності людей, які є проти ось цього вторгнення. І на аукціоні було продані і дало $42 мільйони цих людей в бюджет, але власникам нічого взагалі не дали. Тисячі людей були переслідувані лише за те, що вони українці є або думають про українське. І таким чином Росія висилає їх без документів чи якогось легального статусу. Дуже часто люди такі взагалі пропадають. Це не є окремі якісь випадки. Вони відображають систему, закриту систему, яка побудована для того, щоб життя було під окупацією, але щоб не було жодного відкритого думки. Я хочу вам сказати, що кримці не повинні мати право на механізми відшкодування збитків, міжнародні механізми, бо це відноситься до закону, який був прийнятий до 22-го року. Їхні права були порушені 22-го року. І також вони не можуть надіятися на систему окупантів, їхню правову систему. Також говорячи про систему освіти, воно перетворюється в інструменти соціальної інженерії, музеї перепрофілюються, спадщина переписується, діти присягу військовикам та окупантам. Ось ця така діяльність не лише стосується Криму чи України. Ми бачимо це вже у різних регіонах у цілому світі, як Латинська Америка, Африка, Європа, Азія і Океанія. І хочу вам сказати, що це не є якісь випадкові види діяльності, це є планування. Вони хочуть, щоб Російська була офіційною Російською Федерацією і всі України також, для того, щоб було екстерміновано всі демони, всі інші люди, які думають по-іншому в різних країнах. Ми можемо бачити пропозиції миру, і я хочу чітко про це говорити. Любі домовленості, які заморожує оці окупаційні лінії, як вони зараз є, і дає амнестію воєнним злочинцям. І люди, які живуть в окупації, не завершать конфлікту. Якщо ви приймете такі умови, це буде тільки нагородою для такої збройної агресії. Коли правосуддя стає вибірковим і людські життя фактично не вважаються і не зберігається право людини на визначення, це не буде лише така ситуація в Україні, дивлячись на те, що відбувається в різних країнах, воно перейде й до вас, ваші економіки, ваш інформаційний простір, ваше щоденне життя і ваша основна свобода, на яку покладають люди, буде у вас просто забрата. Вимагається повна деокупація всіх українських територій, включно з Кримом, відновлення прав і свобод на півострові, реінтеграція спільнот, які є зламані примусом, і також цей процес, довготривалий процес виздоровлення не буде відбуватися, тому що люди просто забудуть про свою ідентичність. Крим і права людини є початок цієї війни і повинно бути також основою для резолюції цього конфлікту. Є чітко, що необхідно робити. Необхідно перейти від розмов про мир, символічного визнання до дій, до оперативного планування. Через те я вважаю, що ця платформа і ось ця мережа експертів була створена, щоб забезпечити, що до Криму не відносилися як до якоїсь козирної карти, а як до важливого елементу довготриваючого миру. Є зараз час, щоб діяти. Зараз настав той час. Дякую. Слава Україні!
Дякую, шановні колеги. Це було останній виступ. Перед тим, як ми далі будемо рухатися, я хочу подякувати представникам Кіпру, Малайзії та Коста-Ріки по відео. Ми не змогли зараз їх послухати, але воно буде на веб-сторінці, де ви можете ознайомитися. А зараз ми будемо приймати спільну заяву. Я хочу попросити пані Тамілю Ташева, члена Верховної Ради, щоб вона підсумувала спільну заяву. Шановні колеги, шановні друзі України, для мене велика честь промовляти сьогодні тут, у Стокгольмі, на 4-му парламентському саміті Міжнародної Кримської платформи, щоб завершити наше чудове засідання. Перш за все, я хочу подякувати парламентам, урядам та людям вашим за те, що ви постійно підтримуєте нас. Коли ми говоримо про Крим, ми говоримо не лише про землю, ми говоримо про людей. Це стосується українців, які живуть там, кримських татар, які живуть там, корінний народ України, який живе зараз під окупацією. Сьогодні ми представляємо кінцевий документ цього парламентського саміту. Це більш ніж просто тест. Це є спільна політичний меседж від парламентів багатьох країн, які тут представлені. Це документ, який ми зробили разом. Форм нашої підтримки суверенності, територіальної цілісності України в кордонах міжнародно визначених Криму та міста Севастополь. Всі злочини, які були скоєні на тимчасово окупованій території, нелегальна затримка, депортація дітей, їх викрадення, також виступи проти віросповідання, звільнення політичних в'язнів, включно кримських татар, які потребують медичного огляду та міжнародного її підтримки, підтримка міжнародного механізму правосуддя, включно спеціальним трибуналом за злочини агресії, таким чином, щоб ті, які розпочали цю війну, стали перед відповідальністю, були відповідальними за це, що зроблять, тримуючи сильні санкції проти Росії та тих, які підтримують цю агресію. Ми заохочуємо всі парламенти та міжнародні асамблеї не співпрацьовувати з членами парламенту або так званими представниками окупованої адміністрації наших територій. Разом вони формують один сильний меседж. Світ не приймає спроби анексії Криму. Світ не приймає знищення наших людей, нашої культури та наших прав. І всі російські війська повинні покинути територію України, включно з Кримом. Це не є якась екстремальна вимога, це є умова для тривалого миру. Українські члени парламенту працюють щоденно з людьми з Криму і також з родинами політичних в'язнів. І я хочу подякувати їм з цієї сцени. Ми вас бачимо. Ваші голоси досягають столиць Європи, і ми розповсюджуємо ваші історії, говоримо про них у всіх парламентах, на всіх європейських форумах. Шановні колеги, я хочу подякувати всім вам за вашу присутність тут, за ваше лідерство у ваших країнах і за вашу хоробрість чітко говорити, що Крим – це Україна. Слава Україні! Дякую. Шановні колеги, дякую вам за ось це підсумування, за цей конструктивний виклад. Шановна Таміля, це є наше вже закриття. Якщо ви мені дозволите, я хочу подякувати всім вам і також пану Адріан Нован. Дякую. Я хочу подякувати всім нашим колегам тут у шведському парламенті. Я хочу подякувати вам за всю організацію, підтримку і також технічній команді. Всім вашим друзям, які роблять це і роблять ось таку кримську платформу реальністю. І, звичайно, особливо я хочу подякувати спікеру Гойлю, який є готовим взяти на себе зобов'язання приймати нас у наступному 5-му парламентському саміті Кримської платформи. Ще раз хочу подякувати вам і слава Україні!
На цьому ми разом кажемо, що спільна заява була прийнята. Мені би хотілося подякувати всім вам за те, що ви внесли свій вклад у розробку цього документу. І кілька коротких зауважень на завершення. Шановні пані і панове, колеги, друзі, спікер Рейхстагу, було дуже приємно бути головуючим 4-го саміту міжнародної кримської платформи разом з головою Верховної Ради України паном Русланом Стефанчуком. Дуже дякую вам, Руслан. Також я хочу подякувати всім вам за вашу активну і цінну участь. Заяви, які чули сьогодні, відображають нашу спільну відданість, єдності, солідарності та непохитній підтримці України перед обличчям російської агресії. Давайте ж продовжимо втілювати ці слова в життя, надаючи відчутну допомогу та роблячи рішучі кроки до справедливого та сталого миру в Україні, говорячи про територіальну цілісність. Я також би хотів використати цей момент, щоб подякувати організатору саміту з Верховної Ради України, адміністрації Рейхстагу та всім установам та організаціям, які зробили цей внесок у успішне проведення цього саміту. І останнє, але не менш важливе, я хочу подякувати всім перекладачам за ваш професіоналізм і відданість. Ваша робота була надзвичайно важливою. А зараз я запрошую вас приєднатися на обід до Великої галереї. Після обіду, я сподіваюся, ви приєднаєтесь до нас на семінар на важливу тему викрадення дітей України. Цей семінар відбудеться тут о 15:15 у присутності королеви Швеції. А зараз я оголошую саміт закритий і бажаю всім вам безпечної дороги додому.